Так, раз. О, все, пошел. Таруки усім. Так, вітаночки. Корх 3.6. Ну, вот не порог. Минус 15. Ага. Там уже какая шока, окей. Ну, сподіваюся, тримається. Так. Ой. Пропупа. Ж нікого нема. Да. Так. Рахунок. Да. Уже без меж гонять. Покуль что. Так, и подразмять. Ой, боже, такая спилка. МХ. Угу. Ой. Можешь ставить. Ну уж я знаю, что переключаю. Ничего, я туплю-то, явно. Сада. Ого. Кривые косы. Щось я відчуваю. Давайте я буду сегодня херово. Доволі херово. Ой, боже. Здорово, Алексеевич. Що ти як ся маєш?
Да вашу Педру, ты ну. Намагався дати літеру крайфір, нічого не трималося, але ще не допомог. Ждать, коли дизайн йому вернеться. Ну, ну, не, же ж, ну, ж можна. Моди ж для халфи то робили і раней. А я ж на базі халфи зроблена. Да заебали уже, сзаду и сзаду. Я пришла перекладенный до рыс и попросить котлетер додал. No. Полил все это из хова. Стрем. Каким там бог прошел. Все сзаду, ладно. Ты жартуешь, ты хуйня, блядь. Вупы, блядь. Если есть такий прикол, коли ставиш браслет на край ефекту, міняється керування, тому ти не зможеш змінити зброю, предмети клавішами 1, 2, 3 колички не можеш. Ну, это дивная ходара, что здесь не там зменяли. Ремонтники неужели ж сломал? Можливо, що щось зламали. Ну, ти дивний. Артилера.
Окей. Зараз. До руки. Алло. Привет. Ага. Що ти там як? Що я? Як откатали? Ага. На кідропі. Фу, весь день гуляешь? Угу. Жесть. Та що сьогодні тільки Ну, було? вечір На не кідропі дочекався. удоманили. Ого. Отак ось. Виявляється. І Майнкрафт. І щось вибив? Зараз. Да. Щось ти вибив. Та руки весь усне, ти що як маєш. Так, а що там мені в друзі хтось пропонує додати? Опа. Угу. Ой, я ж фотки не скинув з цієї ігри. Мгм. Як називалося то, що ми грали? Nomad Drive. А, ну. Ні, але гра прикольна. Ну так, ну я боюся весь контент, ми би хутко того. Ну, по-перше, демка, Цікаво, що повній по-друге. версії буде, якщо у цьому. Ну, несколько машин може ще запчасти додадуть, і весь контент, я думаю, на этом скончиться. Або може ще який-небудь подшвар додадуть, ось буде то ще веселее додавати. Побачимо. Ні, ну ми ще цю нову машину, ну, нормально не випробували. Ну, оцей трейлер. Угу. Ніфіга в стімі воно фігово фотографує. Чи воно таке? Так. А, тільки що грали ви цього, мені тупо 200 одиниць не хватило до підняття рангу. 10? 200. А, 10. Зрозумів. Улюблене число в одній країні. Якщо ні, то чому там так багато таких? А, ще тільки що, боже, такий дід попався в останньому раунді. Угу. Туди ж не дід, то, коротше, тип, він сказав, що він вернувся з воєнної операції. Це, боже, це самий кринжовий, мабуть, тип, якого я бачив в КС. Зараз. А Ладно, тип, з іншим яким я шляхом грав, сюка, придеться. лежить. Я покуль на твінкі. А, бачу. Прийняти. Угу. Ну, а ми грали, ну, з типом знакомим. Він йому сидів весь раунд, казав, нема ножок, нема конфет, цукерок. Так. Зараз вибиваю скін за 17 тисяч і кидаю на кідроп. Побачимо, так, 17 тисяч. Всю спіть я бачу. А. Хай спить. Ну так. Ніж для того, щоб спати. Блін, а сьогодні, кстати, за роботу теж не дзвонив. Ага. Зато його везень у почав- КС-ки. Ну, я прокинувся в 10. Ну як, писав будильника. Прокидався, заснув, прокинувся о 2 години. Ага. І пішли посилку забирати. Польськими продуктами. Ой.
польськими продуктами. А що там Мама було? передала там щось. Я не знаю, щось там 4 касети було якісь. Касети? Треба у мами спитати. Угу. Треба у мами спитати, що це таке. ВХС, Ауди, що? Хір його знаю. Ні, ну не ВХС точно. Сильно великі якісь. Ну, ВХС якраз таки великі. Ауди касетки значно менше. А, ВХС это відеокасети. поняв. Ну, значить, ВХС. Ох та молодь! Ні, ну у мене ось була камера ВХС, там начебто менші касети треба. Чи такі? М, Коротше, на шарі. Один низоидя. Чому? А, два низоидись. Картей говно. Мне уже, до речі, строкається така хуйня уже. Это АФКшери. Два, ось які я зараз тут. Не стикався з таким. Заходиш, а яны это просто стоять на этом самом, на респе усей тимой. Бесить, блядь, пиздец. Вороги. Ну, звичайно, не култіми. А ні, глядите. А. Ну, один стоїть з докладом, бачиш, з аватаркою. Угу. А він пішов кудись. І ось кратей така пачка просто чомусь стоїть і приймає потім на лоба. Не розумію, це херня. Так, а хто проти нас грає? One Turkishman, one... Ні, і інший пішов. Ну, принаймні, я не усі були підписані ось з цими аватарками їбучими і... Там є дроп, там щось таке. Ой-ой-ой, засуджую. Одного типа. Якого вбили тільки що. А, ой, так, засуджую, бляха. Проти нас 2 турка, 3 ті самі. Ага. Блядь. Развелуйся, блядь. Ник дивно бегая. Это бот, блядь, некий, литерально. Угу. О, кіт. Бачиш в нашій команді Desert? Desert. What are you doing, bro? Ну. А зайди на. Це твій братик і це твій родич якийсь кіт на аватарки, Мінськ, Білорусь. Ебать. Ты, блядь, даун? Засуджую. А, чи Да, твоє я очі засуджую. підключений. Не. А. Хоча, як казали, начебто те слово вже можна. Хер його знає. Ніфіга. Ну это литерально бот, блядь. Ну в кінці це був у цього неочікуваний момент. Як він розвернувся чітко йому голову. Ну. Ой, а я хоча б. Такая разница. Еще одну я дам. Go away, go away. Блін. City. Блять, мы за террористов, я забыл, что в буховку треба класть. Он City был. Возможно.
Боже, чув би які сьогодні жарти були в КС. Блять, за Це скринями, жарт за скринями. Я у цьому позаминулому раунді бігав. Кричав в мікрофон по-англійськи, що я з Пакистана. Да-да. Щось про ферму їм I am farmer and my hobby programmist. Ага. I very... Oh no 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 no. I am hated America. Там ще про дві країни на Близькому Сході були слова, але я про них уже не скажу. Now is the time. Throw in a flashbang. Ніфіга сьогодні жарко. І завтра так само. 3-4 градуса було по термометру. Ну, по цьому. Якщо Треба кікнути гэтага ізідропа. М? Треба буде кікнути гэтага ізідропа. Ну, вже ж пробували. Ага. Terrorists win. We will stop your little scout. F1. F1. А, блять, не туди. Уже ці кнопки поперезнаю вам сьогодні, тепер не знаю, де шоу. Жах. Time now, my brother. А подається, другий так само буде. А, ну два челіка. Ці. Ага. Що один ізі дроп. Що друг. А, частенько, блять. Я не здивуюсь, якщо вони в одній тімі. Я вголос зараз сказав чи ні? Що? Ну я зараз казав гульню чи ні? Та ні, начебто. Мгм. Terrorists win. You will all die. Блять. Какое ж паскудство. Що мені на видах ботовий шансує? Да. А, треба подожди. We've dropped the bomb. А, ну у них ніки однакові. Дейлі і Дюнан. Так, так. Чи як вони читають? Що, перший раунд, коли згодний, щоб бомба була у тебе? А? Перший раунд, коли згодний, щоб бомба була у тебе? Ой, Ай, блін. ну. Що тут? Що мені робити? Сіть. Та нічого. I'm throwing fire. Якась хуйня. Повинці набій. Бля. Та ну, куди? I'm planted. Ми вибухівка переназначилась. Справа, Бля, треба.
Та. Да. Counter-terrorists win. F1, please. А. Counter-terrorists win. Come on, let's go! План. Что плент уже запланшен давно. Блять, с картами лишь нахуй треба. Ну що? Who is going to win? Terrorists win. Ізі. Дроп. Бля, хоч перестановку якусь на столі зробити. А мені нема що переставляти. Постав і перестав. We must work together. Я б ноутбук переставив би, але якщо я його переставлю кудись, я просто нічого бачити не буду. А, А монітор їхать мені так впадло забирати. Ну, блядь, издевается. раніше зайшов так само на одну декатки, так само ніяка кончена херня була. Та, рокет, Максим. Рад бачить. Як? Ну, спекотно. Ну, так. Сплю день такое себе. Дня 2-3 тому сдох монитор. Вась. Знову там зробіть? Ну, більш-менш подладив. Оптимізував по можливості. Ну, вчора чомусь все одно АБС на героях вилетів. Ну, ти не більш. Зараз доволі стабільно. Я ще був набив 3.5 джек, гук виводить особливо. Думав, буде лепі, але виявилося, що там щось з наладами сітки було не то, і у виніку я все ж таки, у мене про сітковий кабель йде. План. Ага, плен. А, блін. Вибуховка там лежить.
Блін, а в тебе реально, кстати, монітор розрядився. Монітор розладавався? Що? Да? Ай, танул. Сука. А я йому казав, до речі, вітаночки у нас. Дякую за бітик. Дякую за підтримку, радий бачити, що, як справи. Я йому казав, до речі, треба буде нагадати йому. Як я написав тобі адрес. Він сказав, так, напишу. Забувся, отримується. Що, який адрес? Що у вас там? Так, кудись заплечник вернувся, ось, я кинув, да, дядя Максима трапляв. А, Ага. Добре. Блять, он просто заходит и одразу это в голову дает. Мразь такая. ой, завтра на пошту їхать. Боже, я не со скарами. Что у них отбывается? Да ну. Какая ж хуйня. А что на почте? М? А что на почте? А, 2 посилки відправить. Одній людині мікрофон, другому банку монстра, хоча мав 2. От. А я розказував, що в дорогі ж, ото попердолило. Ну что попердулило? Мені мама цю посилку ж з Польщі відправила. Ага. І мені сестра передала монстри. А мама їх не замотала, просто Мгм. кинула в коробку. І один трошки попердолений став. Угу. Він десь стукнувся і все тупо витекло в посилку, на сусідні посилки. Ну так ось. Нічого не писав 14 липня. Бля. О боже, зараз я вікно Работать відкрию. надо. The country. Ага. Shoot everything that moves. З жара я може сам напишу. А, Боже, ой. може, хоч з вікном буде відкритим краще. Grenade out. Long. Так, я написав. Боже, що в мене приціл такий маленький? Хорош. Може, скопіював откулься когось. Та ну. Ось після Дискорду? Ага. Окей. Да, руки, Макс. Що як справа? А от тут з ботами покотаємо. Ось 2 боти нам псують гульню. Gear up. І в ітогі в команді 4 бота. Логічно, так. У мене приціл такий маленький. Я тупо не бачу, куди я стріляю. А колись грав спокійно. На бій заходить. А, Та забій, вже під'їжджали. попривкав уже до своїх 27 дюймів. Да. Та ну. Та ну. Блядь, що за долбоєбіз? Та ну. Ага. 100 за 2, 50.
Тут був біляш, і вона гуляла на вуглі бігволк. Так, до речі, там і Міхась повинен бути, і Вячеслав подається так само. Наскільки я бачу. Хоча... Move it, move it. Grenade out. Я ж... Рука спотіла. Шашки. Все. На біду там був. Алекс написал, что... Дед Максим, Алекс написал, что написал тебе адрес. Та ну. Що там пише? There's no stopping us. А что там за играет такое? Ну, Ой. Let's have it, lads. какие ж тупые катки. Что ж такое? Да, ты снова на би заходишь? Блять, шал тупо за этими ботами бегает. Сука. Я думаю, за керовать цими командами. Можливо, я не успеваю. Блять. Це откуда по мені? Ладно. Та все зараз вибухне. Йолки-палки його откинуло. Він там є нового, як я казав. Кешкерня. Let's move out. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Бляха, частне лице почухать решил. Боже, я сьогодні на Spotify такого прекрасно виконав. Ой. Ні, з другого. Кого я сьогодні знайшов? Один стоїть і замінає, не просто шляхом не... Блять, я понимаю. На днях, короче, типа такого крутого нашов на Spotify. Там тип з Африки співає українською якийсь реп. Ой, Там, де розказує, як він дійшов так далеко. і що те саме? М? І що по акценту? Все хорошо. Все як і має бути. Якщо б не було б акцента, його, ну, не було б сенсу слухати. Ой. О, дякую за стрік, Макс. Та ну, блядь. Може йому дати раунд просто. Ну, Це ще наш уже. один, ну, до раунду і все. А ну постріляйте. Херня Движуху можна устроїти. Та ну. Ти устроїв.
Я уволю, не напруживаюсь. Такой херня не разумею. Move it, son. Deploying decoy. А наш. Напруживаться? Ну да. Ой-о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 й. А, вони всі в боксі на цьому. Набей 1.6. Ну, що поробиш? Так, я ще одну-дві зіграю, то хоч сьогодні раніше Окей. 12 попробувати. Хоч попробувати. Може, якщо не засну. Фу, ранок підняв. Хорош. І що мені там випало? Ніхера, да? Ну, до речі. Ой. А що я жмав? Що я нажмав? Давай, скільки стоїть цей пістолетик? 3 гривні, йолки-палки. Багатство, багатство. Кейсик за А кейсики? А, да и що дрин. кошмар. О, вот это что? Угу. Ну что? Ладно, сьогодні лудоманить не буду і так. Просирав сьогодні. Щось в альфу в угле забили на гульню. Обновление выкотывать, а боты уже просто капец. Боты, читеры. Полный трешак. Кэш. Бляха-муха. Кеш. Ой-ой. Let's roll. Добре. О, боже. Я носки зняв, аж прохладно стало. Холодно. Прикольно. Але все одно щось не допомагає. Мгм. Now is the time. Добре, коли прохолодно. Ой. Бля. Маємо не сінемо. Ага. Опять же зима почнеться, оце коли вже тепліше буде. Ну так. Ну зараз немає нормальної пори року. Зимою аномально холодно, літом аномально тепло. Мгм. Ніби, блядь, без Дуже. боту. Зато у нас дивно. мужики якийсь з бородою. Так, на Б є. Нема. Бля, а на що я перезарядився? На Б є один. А, у мене бомба було! Курва. А ми тут ейр забрали трошки. Може треба жалюзі буде якісь купити в кімнату. Я сижу прям позаду мене вікно. Я думав, штори рятують хоч трошки, а все одно. Ось хорош Свічиться дорогки. все. Що, як все маєш? Тільки сам зайшов пограти. Ой, а що? Ну, коли хочеш, можна і разом.
Але статус лапок у меня не только изменился. Да. I planted. Ого, він розлігся. Ситя. Світі знать буде це. Ну, у нас я маю на увазі наступного, Зараз у мене наступну катку. своїми хаєшками. Та, Що він робить? сука, мене оцей тіп третій раз уже вбиває. We're going to do it. Terrorists win. Так може отак мені сісти. О! Просто підлокотник опусти. Let us go. Ну, що за шалкунчик? А, сьогодні, коротше, в Майнкрафті навіть з малими насрались. Ага. Это шайна... Блять, ну ёбаная флешка. Це вже досягнення. Ага. Throwing fire. Bomb has been planted. Smoke. Блять, зараз секунду. Что? Якщо закінчити рано, бо мені завтра на роботу. А, чё, ну. Його набій може. Time now, my brother. Get the ball. I'm throwing a grenade. Flashbang. Уйобок. Що ти там робиш? Корох? Алло? А, Сорі, що відходив. Та й вентилятора да, свого взяв. та нічого. А, Ой, я чё. это слушно. Counter-terrorists win. Алло. Алло. Не чутно вентилятор? Ні? О. Просто я вже не можу. Без нього. Розумію. Come on, let's go.
Але. Блять, що ж мене лякають? Але ж Євросоюз засуджує всякі штуки охолодження. Кондея. Кондеї, і ці вентилятори. Угу. Це ж все. Сука. We are the best. Блін, смисл я вчора монтував таке відео. Ех, і ніхто не вхоловується. А що там було цікаво? Ну, ми на цьому сервері в майніше граємо. Ми побудували А. вантажівку. Тіп ліг під ту вантажівку, ми розкидали оці редстоун, він типу як кров виглядає. Взяли вирізку з цього з новин, там де кажеться, що фура збила мужика. Цілий сюжет зробили. Адміни це зацінили, виклали в TikTok, всяку таку. Ці соцмережі, відмітили мій Twitch аккаунт і ніхера. А я сидів, Ну, да. хвилин 10 монтував. Ні, це не для популярності, це так ім'я набуваю. Набуваю. Так, це ми на Б, на А. О, АВП. Чому Ай, зараз ну що у буде? мене? Та йобане, ну куди воно? Та ну, що ж він має? They cannot stop us now. Ніфіга собі. 27 шоу. Ай-яй-яй-яй. Мені ж ще більше прем'єр не може 2 частки стриму з'єднати. Бісить уже 3 рази намагався. Там і так 4 години рендерить. Лишь на другой там ёб, да я. Бісить. Та ну я ж попав. Да заебал, блядь, ты 8, сука. Це вони зверху, чи де? Activating the bomb. Ну, бачив один кіл за АВП. Ух. Ну, вентилятор навіть охолоджує. Ну, легче так робить. I'm throwing a grenade. Блять, щоб знав, як на мене. I'm throwing a flashbang. Санчес, це хто? Terrorists win. Thanks for the call, man. Let's go. 'Em. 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 'Em
змій. Ой-ой-ой, ну то я скинув коту. Не, No. It's... No. I give you bomb. It's my donate. Oh. It's cashback. Oh, bomb back. Ой-ой-ой. что, блядь. Grenade! Боже, так скучно без велосипеда. Terrorists win. А що зі? Та ні, жарко ж. Не поїду А. нікуди. І ввечері жарко, і вдень жарко. А що, мишка зараз чутно чи? Хер его ведаю, я не скажу, у меня и музыка, и вольня. Та ну я ж в нього. Він чо, блядь, вообще? Ой. Terrorists win. О, Фоксин, что с Ножка корешками. перестала лагати. Здоровки. О, процесор знову в 90 градусів. Прикол. А. Ну такое себе, ну. Витовиновувати ніби працовної температури швидко у процесора. А що ти вилетів? Алло? Там хай Поруч знову походу сітка. знову зачепив. А... Ну, Сейчас зі скортом нормально. Ні, 90 Ой, градусів це весело. I'm throwing a grenade! Throwing fire! Ну блін, не підкрастися хотів. Before you die. О, вже 75 градусів. Що нормально? Жить можна. А, раунстрик? Ну. Тут це вирішається. Я на лута, да. Ще. Того. Це все, да. Тут ще. Я не... не... А, Баронись, блядь. Сука, стоял там сам куточку. А як він? Мене цей тип уже задовбав. Тупо кожен раунд мене вбиває. Я знову, походу, провод зачепив. Жах, боже. Верніть мені мій Івано-Франківськ. Так добре було. У мене пінг 110. Бррр.
Що, як він там побачив? Terrorists win. Yeah. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Right, lads, we're on. Ага. Є? На Б були двоє. Тіпочки он. Counter-terrorists. Ой. Gear up. We're going in. Incendiary out. Grenade out. Так сенсі, я ж в нього стріляв, чого не зараховує. Де лук був? Пизда, ну навошта на меня покинули? Хуя вот что? Пу-пу-пум. Ну да, бухуха підібрана. Bomb has been planted. Ну кидай молотов туди. Throwing fire. Ну, мне не хватит задефьюзить часа. Что за хуйня, блядь? Эй, бал. Move it, son. Ну. Ты гонишь, блядь? Ну цей тип вообще непонятний. Ця восьмерка. Скільки градусів? 84. За що? Ай-яй. Go.
Та ну міг же ж третій кіл дати на цьому біля Б. А, там де синій бомба. Мгм. Solid work, boys. Найбільше смертей 15. Ну, це, звичайно, моя лінія. Ну в тебе найбільший відсоток влучання в голову. Ну, так я просто між забив, знаєш. Тому високий. Так. Так, я зараз моднейший аккаунт заходить. Ой, а тут хтось в Діскорді ще один сидить. Сережа, напевно. Деас. А, давай. Блядь, а я. Дорогки. Привіт, котики, привіт. Добрий вечір. Добре. Ах, я пишу Genesis. А ви закінчили Зараз я вже? погляжу. Угу. Так. Як? Потащили? Ну, не ми. Ну, Корк може, я щось таке. Я затащив. Легкотно. Затащили якусь дівчину в постіль після цієї катки? Да. Шорсть. Аннигилятор дорогки. Так, Metal Scarlet. 5 центов. Дивно. Бля, така непогана пісенька. Ну, що? Зараз просто ляжу. Я, якщо що, маю бути в цьому онлайн, Ага. щоб мене можна було запросити. В разі чого. 23 цента, до речі, це. Ой. О, мій любимий стрімер стрімить. Лебіга. Так? Чим тобі подобається? Та він оцього сидить так оцього. На 30 тисяч онлайна їду якусь їсть. Блін. Мені це так нравиться, як він усього. Щось коробки Типу- колупається. Саркастуєш чи що? Що? Це ти типу саркастуєш? Та ні, ну я що по цього. Я кожен його стрім дивлюсь від початку до цього, всі теми, мені все цікаво. Я поняв. Жодного стріма не пропустив. От як він почав стрімить, Скажи, що він робив 3 червня 2025 року. стрімив, Ти маєш пам'ятати. А що стрімив? ну стрім. Давай, так, перевірка на фаната. Ну він стрімив на стрімі. Там робив таке, що прям вау. Глядів це щось. контент. Да, я. Та ні, ну тоді не дивився, тоді може. Та я прям, ну. Він що він стрімив? Ти хотів спитати, він стрімив свій прекрасний контент, як завжди. Ну, зрозуміло, да. Ой, він зараз щось Одразу видно, є поціновуючи контента топ україномовного стріма. Та я ж я його в рот їбав. Я теж. Я не викупаю його приколів. А якого хера в ХФК происходит на стрімі? Чого у нього весь фон в пляшках Кока-Коли? Став амбасадором, блядь. Кока-Коли, бренду Кока-Коли. Так, все, я вернулся. Запрошаю. Ага. Заходжу. Ага. Так, ну у меня все Ранкед мапы граєте, чи выбраны. що? Чи як, чи не ранкет? Не, компетитив. Ну тебе ж напевно ранг там великий.
Ні, який ти що? Я в цю гру майже не граю. Це в мене ж. Ой, та я пам'ятаю, як ти. Ні, я серйозно, я останній раз це з тобою якраз грав, більше не грав. Ага. Е, Let's roll. Що я хотів сказати? Ну, скіл у тебе, їбать. Забули. Я забув, всі забули. Мгм. А, це в мене просто настрій якийсь гральний такий був. А, зрозумів. Ого, нанюхались. Ладно. Gear up. We aren't going on a windy walk. Що, як у тебе справи, Шаруш? Та більш-менш. В принципі, що такого розказати? Дівчина поїхала у відпустку Ага. до родичів. Я відпочиваю. Правда, тільки один день. Ну, да. В принципі, все нормально. Зрозуміло. Часу на гульні отримлюється в основному немало, зараз з'явилося трошки часу. Ти гуляєш там щось ще? Нічого такого. Це де вони? А, це вже. Це вже раунд іде, я думав, розминка. Я типу. Ага, я не у будки, то у будки. Блять, а Бля. можна щось сказати по інфі, будь ласка, а не. Сорі, я трошки. А ми за Варі? кого? А, ми ти. Я з рампи заходив, я... Хто це, блять? Якого кента кидать? Нахуй кікать? А юнавка. Початок гри тільки. Ну він АФК, нехай постоїть АФК, хуй з ним. Тільки ж. Я думав, ну, зараз розминка, я тіпочку прописав голову. Нашому? Да. Бля, їбать ти геній. Я поняв. Я розвертаюсь, просто йому даю хедшот і розвертаюся. А, я не вернувся. Біжу. Перепутав чіток. О, такий темно-зелений скін. І цей чоловічок повернувся до нас. Тосвіт. Ну так, я ж А це сказав. йому оцю розряд дав. На рампу 2 заходять. Ой, я, наверное, ластовую граю, бо щось уже з вашими іграми глючить трошки. Та їбать, зверху стоїть. Ластовий десь остався. Ну він, напевно, в цьому стоїть. Внизу. Хорош, все ласт. Go dev. Оу. Ви можете замовляти лише окремі пісні через. А, я закинув типу на цей. Альбом, ну. Хитрий який. Угу. Та там одна то не альбом, то сингл. Там одна пісня. На жаль, у вас не хапа. Та блять. Ну все прогемблив. Ну. Throwing smoke. О, бухоку винив. Якась піздарезка там. Ой. Я своєму надавав. Хорош. А, це кіт був. Ой. Від хвоста надавав. Своєму. Коротше таке, які у вас справи, які новини? Ну, я перейшов тиждень тому на
сет з 2 комп'ютерів для стримінгу. Ось, прийшла посилка від Алекса. Знову там подставка з SSD-хами, а на рампу там один... ні, напевно, на мід прийшов. Ось, все наладив, підлучив през LAN-кабель, і ось зараз знову то йде стрим. І 2 дні тому здох монітор. У мене другі. Сука. Та це все отмазка. Кіт просто йому не було незручно з 2 моніторами, 3 моніторами. І він на 2 вирішив повернутися. Конечно. Ні, я зранку Конечно. прокидаюсь, дивлюсь телеграм, думав, ти може щось там у цьому в резіку психанув. Я так не роблю за постулюванням. Ну і так. Ну, це і дивно було, ти ж, ну. Ти людина така стримана, якщо судить по стрімам. Ну, палається я люблю. Кричать, але ще не я посилав. сам. Не, ну так, я не збираюся, я так не займаюся нічим. У мене вже потихеньку цього. Блядь, треба всі моменти, де мене посилають, вирізати. Що? Я не зрозумів, що ти казав. Ой, бля, Ну. Ага. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Ну, з 2 стволов треба ж нашовувати. З 2 ділов. Ну, прям як вчора на стрімі 2 ствола в одну. Як ми машину заправляли. Ну, да. Монітор ж ніяких фізичних пошкоджень не отримував. Вугля. Ну, скоріше, Просто- У тебе ж IPS було вигнута? Не, ви. А, ви. Ну, в принципі, Ну, такое- воно не сильно. На таких целях это самое EPS-ки не гнутся. Треба більше целів, аби мінімальний виїб зробити. На Я ж EPS. теж не сильно люблять, коли їх вигинають. Що там OLED їм, то в принципі все одно. Блядь, ну, просто, сука, чал, ну ёб... Мені один прям Так уже терся побіж со мною. пам'ятаю, дивився один монік от Xiaomi, начебто, IPS-ка, але він прям сильно Ага. вигнутий був. Придумав. Там оцей Аутсайд. ультраширокий. Аутсайд. Ближе до Т. Красный. Блять, Будь пробачся. здоровий. Дякую. Ізі, ізі. Мгм. Калаш хоче хтось? Я думаю, кіт. Я ему 16... Ой, 16 не Меняемся? добил. Ну давай. Нет, А, Кент уже зі мною помінявся. бля. Ладно. Я на наступний раунд тобі прин. Дай забей. Якщо вони хека, звідки візьмеш? Я пошукаю, зв'язі є. На рампом. А ви у ці слова Принаймні. кажете рампа. Рампа для мене це машина рампа із GTA 5. Я пам'ятаю, там є така машина, яка тебе підкидає вверх, коли наїжджає під тебе. Ну, спуск, короче, вниз там був. Поняв. Який на Б Треба веде. якось кот- На Б, напевно, можна. Треба кота якось в GTA 5 затягнути. Дор. Да. Я ж казав, що GTA так само не Хороша вподобало. Я позву. Ой. У кутку за скрині і один з даблдор за... Блять, ну йобаний рот.
Не психуй. По-перше. Кіт, ну, пиздіть. ми тебе на яхті покатаємо там. Ми тобі оцей влаштуємо, ну, реальний у цього. Вечір як мільярдера. В казино поіграємо. Що там ще? Мы с шаликами количеством пройшли некие пограбования усе, и все. На гэтым весь контент уже стал не цікавий. Ну, я в основному GTA 5 просто катаюсь. GTA 5. Мгм. Рубаєш собі сумну музичку і в 3 часа ночі просто летиш по трасі. Мгм. От би в житті так. На От справа, велосипеді. справа в тебе в сайт вийшов. Так, і що тут? Блядь, $1 мільйон міньйон. Йолки-палки, 13 Міньйон доларів. віска. А це в цього, ось ж новий мультик виходив міньйонів. Є виконавець Їд. Американський, в них колаборація офіційна була. Пісня називається $1 мільйон міньйон. Блин, мы ж мы вуховку выбили, а что это? Пришел шукать. Але платівка гарна. А до речі. Стоп! А я забрал, блять. Як? Ти не забрав. Ні, не забрав, лежить. Зліва під тобою. Може, я слепий. Так, американський записав трек з ага. Новіший трек колаборація репера з франшизою. Так, вот сайт контроль. Чи... Тогда так сидим. Сейвить можно. Не сейвить. Ось мне калаш. Хорош. Карнуза одразу по волинки можна познавати. Свою волинку, значить корн. Ой. Я опять чуть в кота не попав. Ось просто не треба стріляти. Те саме. То реальне місце. Є ще один. Блін, я не веду, як побач з будкою проход, блять. А там, де мене вбив Аня. Де пулят винтов, короче. Да. Ідіть нахуй просто, блядь. Ой, боже. О, Crystal Castle зграє. О. Ладно. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Throwing fire. Ну ти можеш, блядь, чекать, ёбаний рот, я... Ой-ой-ой. Ну, Юсп. Ой, Юсп. Юмп. Хороша зброя. Що це, блядь, за молотов? Да що за... Laying down smoke. Main. Ой, Микита грає в КС. Дякую, принципі, смок анігілятор. Я міг би Трохи типа там. позвати з нами в КС, але Ага. гадаю, він матюкатися буде сильно. Бо у нього ранг трошки побільше, ніж у нас. Ага. Throwing fire. Flashbang. Laying down smoke. У мене троє чи четверо. Ой, рамбом.
Ну, один достался. Ну, нормально. Не, ну їх троє ще, їх троє ще. Що ти що? Двоїх ти забрав, молодець. Throwing smoke. Бачите, ви тіпа хотіли кікнути. Він краще за всіх нас грає. Ну, я йому ще хедшот став. Не забувай про то. Як на путстві. На гору Це я шору. просто цей, як. Это будильник такие. Будильник. Дав Да. на роботу. С игла в голову. Ну, Ні, не начинаемся. здягла за цю зі спа. Було. А, Блять, куда я только. Блять, за паркан. А ні. курва, один Що на рамку идя. А, ой. Бомбитанки от Фокси. І теж привіт. А, на нас чуєш? Так. Угу. Вам сказать, щоб передав привіт. Тож. Bomb. Ну, ось я до кажу, чого що ваші керував ці без монітора. комп'ютерні ігри доводять. Bomb, bro. Без альоту я і не бачу. Свой. Як мама квочка буду сидіть. Ой. А, я думав, тип помер. Біля мене. Ну, якби там тіло лежать, наверное, і померли. Да що? Та він отдихає. Та... Він ішов, спіткнувся банку цього журавлиного варення. Чи як? А, журавлина, так. Або. Сука, щоб не трогаємо. Бомбу мою хочуть потрогать. Дай йому потрогати, якщо хоче. Я думав сказати яйця, але це якось двозначно. Я ж квочка. Так може і Give me one, помер. give me one. Ти що, А хто сказав? так не зоопарк, кіт, квочка і хто, обізяна? Blue, Мені яка роль дізнається. Ну, ми вільні люди, можеш і цього, як його. Ким себе ідентифікуєш, тим down, і stop. представляйся. Уже мишку так по-дебільному взяв. Типу, цілком нормально, ну, вона краще їздить почала, але так. А, блядь. Ми з аутсайду там один глядіть. А, він вже обійшов, зрозуміло. Хто там ломиться? А, пофіг, тоді біжу. Фіга ти. Ой. Nice. Ейс. Хорош. Very good, bro. Very good. Зараз секунду, я сенсу зменшу. Бо мишка прям літає щось на 1800 DPI. Я на 3400 гуляв, ну, зараз на 1600 переключусь. Я теж любив більш у цього DPI, але. Щось уже. Ладно, 800 так 800. Куля в лоб так куля в лоб. Не, ну я вообще попридумав з пістолет. Ой. А ми усі на бі? Ні, 1200 треба. Угу. Ладно. Боже, де українська мова? Робити рух миші більш лінійним та прямим. Хай буде.
Пульсаційний контроль. Усувати хвилеподібного тремтіння, показчика при Хто, різких блядь? рухах Є. мишки. Не пошли до Синхронізація пленці. руху. Змагальний режим полювання на акул. При включенні датчик буде працювати на повну потужність, зменшити затримку, роблячи відстеження миші більш точним, але споживати більше енергії. Ладно. Час відгуку 0 мілісекунд. Так, 8000 Гц. Все. Hey. Thank you. Бачиш, Корк, ось є шанувальник вибуховки, якому треба завжди. Ну це Кент. Бля, я сьогодні на стрімі Варшаву побачив, блін. Аж захотілось. А 2 з рампи будуть заходити. Plant. One more street. Та ну. Але людина на стрімі сказала, що і Варшава менш подобається, ніж Київ. Це як? Довиявилося. Еще door. Door. Yes. One. Sorry. Він сказав, іще? О, Мені понюхали, понюхали. Ні, останній він сказав оцю, I'm sorry. Ні, до этого ще до. А, не чув. Так, мені по таксісти. Only win. Yes. Go. Win. Kent, your country. My country, Pakistan. You country? No. Bangladesh. Oh, my country, Pakistan. I am farmer Блять. and programmist. My hobby programmist. Бач, що за ванізм. Не на Х, не на Ей. Вони придумали. Вони віддають перемогу нам. Good game, bro. Very good Hello, game. my friend. I love you, bro. Ну, чисто ти ж- пакистанські залетяльники. А ти ж Корх тоді, подається, спать пішов, коли був той самий поляк той. Ну, мабуть. Не помню. Я б, в принципі, ще б одну зіграв би. Погнали. Ти сказав, ти хочеш спати, блядь. Чи що? Що це останнє? Я хочу спати, але, ну, знаєш, не, поки йде, треба. Я компотик. Ти компотик? Ні, як компотик, знаєш, як про алкоголь кажуть. Як А. компотик. Зрозуміло. Revolution Case. Мені дали. І де там Микита грає? А вони щось взагалі коштують? Ці Revolution кейси. На мальшу ніхера. Ну, 18 гривень. Та ти що? А, 18 сьогодні? Ти що? блін, у цьому кейсі, що мені випав, такий гарний скін є з єдинорогом. А. Кеш. Але, блядь, треба перестати оці всі ваші ігри донатить. Треба донатить на сайти, де. Ну, цей. Треба донатить на Keydrop, і там вибувають нормальні скини. Кайпеш. Забани за рекламу. А якщо ви хочете так само, переходьте по моїй реферальній системі, у цьому реферальному посиланні. Ой. Але
Але не забувайте, цей азартні ігри шкодять вашому ментальному здоров'ю. Зняв відповідальність з себе. В некоторых выпадках и анальному. Ну, це вже Якщо якщо гроші у займете. батька забрав Что? на кейси. Не почув. Ой. Якщо батько гроші забрав на кейси, то. А, Сказав. Ні, у мене папа добрий. I go A. Просто пізди дав би. I still go A. А, ну я коту розказував одну історію з дідом. Okay, go B. І лодоманією. бля, они там щось жартовали. З дедом и лудоманией. А, ну куда это сюда? Раком легені оцю ромашкою. No, Олей, олей. I wanted to go A. I'm so sorry. I wanted to go A. Не на курені чи що? Ой, блядь. Що я жмав? Зліва, зліва, зліва. Пінг. Ні, походу тобі треба було цей. Сенсу не вбирати. Зараз піднімемо до 1400. Що зараз буде? Дивіться і учіться, як проігрувати. Як смоктать. Ми вміємо. От ви думаєте, я не вмію грати, а це просто цього, я до своїх стрімів готовлюсь. Bro, where are you? It's me. В себе на стрімах я тащу взагалі. Ейси роздаю, буває. Checking behind. Sorry. Almost kill you. Oh. Where is AK? Oh, you steal my AK. I can give you. Да, руки его вырваю. О, я что, не снимаешь? I play with Nova. No, you play with a cat. Okay. А, на Одіссею? Ну, на усім подобається. Це не виключення. Одіссея це боже, це саме прекрасне, що я бачив з останніх фільмів. Але дуже не понравилось, що... Боже, як його звали? Як актора звати? Гаррі Труман. Ні. Хто в сутінках грав, як його? Паттісон? Роберт Паттісон. Злодюшкою оказався. Найс. Right, all right. Ай-яй-яй. Кричи шоу на боепик, а поглядел комедию. Поржал от души. Жихари висп, які не вміють Okay, грести. go first A. Не Smoke A. вміють грести. Ага. Так, це про що? Ти за Одіссею? Yeah, sorry, Yeah. bro. Throwing smoke. А що сміявся Не там? знаю. На рахунок, до речі, Того, DC що- я ходив, але не можу сказати, що прям вау. Волбі. Ну, він гарний, мені сподобався. Holy Він візуально гарний дуже. Те, що з висп, з островов жихари Mid. гребсти не вміють. Flashing. Throwing flashbang. Grenade out. Throwing fire. Throwing a grenade. Grenade. Deploying flashbang. Bomb has been
Go up. Ah, fuck. Єбать, як це міцують, я не розумію. Бля, як ми це проїбали, я не розумію. Нахуй всі вниз пішли. Що, зверху ніхто сидіти не міг? Їбануться можна. Ми раунд до цього виграли, він такий потний був, блядь, дурацький трошки, але цей прям піздець. Греки, які хоронять людей по християнському звичаю, говорить, роз'єб. Ага, 111 з 10. Просто поза межами добра і зла. Ну і, конечно, надягнуть кавалерійську кірасу, ходить Добре, пешо. а як греки мають хоронити Bomb B. Bomb B. Fucking B. полеглих? Bloody hell, they never go. Питання від того, хто не є греком і не знає, як греки мають хоронити. Мені якесь своє звичай. Християнство. Last mid, fast defuse. Who have hits? Nobody. Defuse. Oh, fuck me. Where? Nice. Ні, якщо у давніх греків, полеглих на війні воїнів, зазвичай кремували на великих вогнищах прямо біля місця битви. Could someone drop please? Після чого збирали їхні попел в урни для урочистих поховань на батьківщині в спільній могилі. Thank you. Якщо тіла забрати не вдавалось, їх ховали на полі бою з військовим почестям. Ну, в принципі. Ветеран 10-годової війни не вміє заходити в помешкання, а одразу бачимо досконалий підход до фільму. Наповнивши з двома монетками на очах. One single door. Single door die. Так, в принципі, цей фільм не на історичних подіях. Maybe read. Цілком Maybe. будувався ж. На історичних подіях Не на історичних. Ну, після того, що там було. Після Наукова тої фантастика. відьми на оцьому. це буквально епос. Угу. Ow. Are Ой. you scary? Зверху там. Зверху. Біля бомби. Зліва. Holy flash. Holy grenade. Ну, воно. Да. Та бля. Я просто гуляю на этой Got мапі. here repeat. Thank you. Це кажуть, коротше, Ну як сказати, до відкриття... гуляти. Ну як сказати, до відкриття Троє у Туреччині так і лічилися. Mwah. Що казав Сереж? Кажу, гуляти корисно для здоров'я. А. Грати в КС цього не корисно для психічного здоров'я. Не корисно, підтверджую. І для фізичного, і для психічного, і. Maybe. Розмінання дупи. No. Бачу. Say. We don't know yet. Привучення до анала. One it. Mid, mid, mid. Throwing flashbang. Throwing fire. Grenade out. Ой, боже. Скинь. Ось. Right on. Did it take you 8? What the fuck? Але після відкриття руїн Троя, Одіссея і Іліада стали не по самотворчій версії викладання подій. Are we rushing in? Ну, I have a feeling they push B again now. Laying down smoke. I stack B. Ні. So Yes, it's fake info, bro. I have a feeling. I didn't say they are. Straight up lying to us.
You know where your teammates. Planting. Okay. Where the last one? Don't know. You've smoke. Хорош. Blow it up. Я не знаю, щось було просто відчуття, що коли помаранчевий помер на біду, що його вбили не з сайту. Ну і коли Одіссей почав зачитувати енциклопедію Британіка своєї жонці Пенелопи, ми запустили кризу бронзового стагоддя. Я думав, уйобнуся аж сміху. Love the info. Що шало підслуховується. Go B. На розкриття гора. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Smoke. Only one person B right now. Блять. I call stuck on B. Green, wake up. Thank you. Fucking shit. Окей. Блять, зразу в голову, зразу в голову. 19. One was mid, so One was there's a chance it's not this side. behind there. I stay B. Okay, nice. Oh, Nice trade. yes, yes. What the fuck? Жорсть. Це, напевно, стандартна російська практика, я хуй знаю. А що там було? Коли б хотів, не мог би присідати від цієї думки. Хоча я поржав, усім останнім спочиваю. Розумів. Throwing smoke. Що? Я не один одного Це їбашу. нормально, це... Throwing flashbang. One A. Maybe two. Grenade out. Bump A. Блять, бігаю туди-сюди поміж мідом і б'є. І все пропускаю знову. Ви його здили. Wanna kill. No. Ну, це веселі чалики. Напевно, я буду бластову, тому що щось вже пізнувато, треба завтра ще рано встати. Ну, окей. I want to flash for you, Elo. Okay. I don't think they're gonna push because, you know... Okay. Throwing a grenade. Ладно, I have a big pulse. Holy Deploying shit. flashbang. На міду. Counter-terrorists win. Now we're getting stuck right into them. Ластовий. Дякую за пивушку нігілятор. А, ой, я забувся. Ooh. Holy
Big banana. Всё, их -1. No wreck, fucking stupid game. Ну, рек. Та ну, блядь, ну я ж... You wanna? What the fuck? Ну що, хлопці, роз'їбаємо четверий? Чи ні? Ні. Почти в смоктать. Вірю, вірю. Я... No. Push what do mid you wanna do? and going B. Okay, I smoke mid. We must win. Holy teammates. Bro, you're free to push. Oh, like that. Okay. Він все ще на горі сидить. Нагору дивись, нагору! Друже. Ладно. How did you plant? Shitty. Fuck. Nice try. I mean, there was not really a big option because they were checking from upstairs. I wanted to see if I can play the time game. Let's go. Do you need boost? No, I need to give boost. Why you stop me, блядь? Мими, стоп, ми, блядь. Не спеши, не спеши. Та ну, блядь. Oh, fuck. Там удалечение было. You can't get up. You have to No be way. That's crazy. Fuck. I don't know where you are. Never had bombs up there. Never thought it was gonna be a problem like this, but definitely it is now. Let's go A. I know two good smokes if someone can drop me smoke. Let us go. Otherwise, I just do one smoke. Let's go. But wait 1 second. Что сильно дальше пошли? Isn't it too late? Boost? What? What are you? Mid coming. Wait. No time, I think. 10, 9, 8, 7, 6, 11? It's smoke. Go. 1. Plant. Okay. I planted. Oh fuck. Main. Has to be main. Хорош. You will all die. Да. Отрабливай хуево. Ніхуя, тут можна цей емоутити з бомбою, блять. Крутить її на пальці, прикинь. Да, ну так. Охуєть. Вибачте, я просто дитя CSGO. У мене цей. Головний мозок головного мозку. Yellow, could you drop smoke?
Yeah, sure. Thank you. Ну, судовний смог. Cover? Behind us, behind. Okay. From our T-spawn, T-spawn. Він з дробовиком, десь тут. Найс. Fully uploaded. Purple, drop me, please. Purple, please drop. Purple, please drop. Блять, те там. Please. Thank you. Purple, блять, я ебу, блять, purple, сука. Пурпл. Ну, я просто не разумею эту хуйню. Мам, на увазі. А, бля, з мейн уже ззаду. Two there. Another one there, mid. Left. Окей. Найс. It's last. GG. Тоді я спать. Не глядаюся з сікеришками. Ну так, дякую, хлопці, за гульню, да. Ну, бо ще Може, тут посижу. добив? Ага. Не добив, мені Пока не кажеться, заснув. що не згодив. Ну, я, кстати, під твої стріми засинать почав. Ну, ще як Фоксі робить. Відчуваю Фоксі, особливо коли я появляюсь на стрімах. Ну, добренько тоді. Давайте, гарної гри. Давай, добраніч. Добраніч. Да, всім гарного вечора. Я пішов також. Угу. До побачення. Дякую. Всім щастя, здоров'я, гарного сна і так далі, і так далі, і так далі. Бе-бе. Давай. Так от чесно у нас. Так, що ти? Нова точка, подійду. Так. Это я колоканка. Здорово, Килюха. А ты захрасла. Твой КС, блин, але я уже сам. И... Хутчэй за ўсё апошняя катка, калі выйгрышная. Ой, шо, як ся маеш?
Let's roll. Не ведаю, потом уже у ККД поясся. Завтра у нас реквием плануется. Дякую, добре, як ти у КС? Let's call my brothers. Ну, коли як я у КС, то ні, тоді ні, може і невірно. Развей, развей. This is easy. We kill them and then we go home. Plant, plant. I cover banana. One banana. Курва. Я усіх трошечки помасав. Ну. We must move. А, блять, ще один, сука. I'll stay here. Go, go, go! Блять, ну він так перекрив, ну ёбаний світ. Блять. Жорсть. Guys, Почалося. we kill them all.
Що він робить? Жорсть. Дякую, дякую, Фоксі. Да иди ты нахуй своим свиньевым. We must win. Activating the bomb. Bomb has been planted. You will cry like babies before you die. We are going to win. Let's go. Ззаду. Let's go, let's go. Kurwa.
Що, вельми кепська. We must work together. Знову на банан прийшли. Ну що? No more talking. Now we fight. Это интернет что открыли, что? Let's roll. Чомусь дропнулся. Let's go, my brother. Блядь, да что отбывается? А, я жду. А, у меня пинг его. О, не бы выправился. I'm planted. Я греши мой. Come on, let's go. Блять, ну и там, и там.
Let's move out. Let's make this right as rain. Ну вот что, блять, пуш. Что за дрованная? Мне бы посесть и просто и примать, ну ё-моё. Are we rushing in, or are we going sneaky beaky like? Нет, не потратил. Хорош, ебать. Кому ты показываешь? Нормаль. Херот фолы, да. Move it, move it. Дупро. Вершись. Ну, треба ще гуляти.
Let's roll. Let's have it, lads. Бля, їх просто двох нема. Боже, у Чаліка аватарка на аватарці коровка, яка винен крутить. Жорсть. Болотяник, кстати. Ну, усі зайшли, боже, аж ранее нельзя было зайти. Может, там такие, ще получали долучно. 3 хвилини минуло, поки не долучилися. Come on, chop, chop. Сука. Ай, ну, проебанная. Ладно. 30. Мгм. Move it, son.
Иди ты нахер. Смог развиваешь. Я упал. А что ты там глядишь, коли в зале? It's A. Ну. Ах, блин. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Да, руки, смотри. Что вы все маешь? Да ну нахер. Да руки. АВП. Лонг. Let's go. Grenade out. Smoke. Ступит оранж. Вот или он. Идет. Аут лонг. Платяники, може усе сильно напевно. Глядів Лібегі, як я на лічник усілякі терпіону їв. Волоси. Ну, смачно йому їсть, що можу сказати. Жорсть. А ми що? А ми амаля дозволяли КС, тільки опушні катки ось не йдуть. Да, пошел Педро, своя ОП. Грин ступит. Конченый дел. Нахуй не ючу их. Не смешные.
Да? Ладно. Go, go, go. Слухаю. Да блять, зову, я думаю, хуй открывай. Ну такого граю. Рейдж, Ализ, машин. Что больше? Now we're really laying into them. Let's go. Incendiary out. Светили ОП. Блять, нас сидіть на скринях, блять, шакає. З неї вам. Курва. Надо напало пошла. А я что-то. Вот так ось. Ти справа уже не чуєш, глухі. Шорт. На сайту, блядь. Come on, push. Grenade out. Diffusing. Чому ти мою емку розстрілюєш? Now we're getting stuck right into them. We're on. Я один на лонг, ніхто на шорт не пішов. Блін, що не беруть лонги. Grenade. Артемка уходит. Блять. Стояв на міду.
Весь гэты час. There's no stopping us. Что это? Что это за шифровка? Емуся. Туди рванули. Ладно, на шорта пойду. Smoke. Да блять. Throwing a grenade. Испанский сором. Испанский. Grenade out. Throwing flashbang. Throwing fire. А що у нас на міду робить, блядь? Throwing smoke. А ніякі повідомлення ще будуть? Що якось? Набор літер і ліж. А ти що чекав? Недавно там будуть стоять. Ти йди сейві вже, бля. Overstayed. F1. Хер тебе не флан. Бомбячая русня. О, в сенсі засуджую. Болотяник. Это... Завухина это было. They're gonna wish they were never born. Что я взял? Ага. Grenade out. Throwing fire. Grenade. Засуджую сюда. Bomb top mid. Шо бомб? Ты чё, ай, бляха? Что ты кажешь? Careful, Jack B. Як ти простанув пройшов в сенсі бі? Ти не затримки, там прийшли катафакт. Бі. Ну, надо. Блядь, ні. One short, maybe.
і докладно. Ладно, удаляю эту херню, шифровку не да. Ну, подумаем. Let's move out. Grenade out. Вон. Синего. Боженька. Oh, it's a piece of cake, so it is. Together we can do this. Ну, хочу еще одну гулять. This is what we have been working for. I'm throwing smoke. Planted. Bomb has been planted. Курва. Станово держать, ага. Блять, а у нас глухейшие у теме. Успеем. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Green, go B. Let's go. Smoke. Smoke. Рандом. Counter-terrorists win. Let's go. Smoke. Grenade. Throwing smoke. I'm planting the bomb. Куда я вставляю? I'm throwing a grenade. Grenade. Бедные дороги. Що, як все маєш? Не надо. И шо, сегодня на быть день.
Ну, переживаю жару та і все. Ну так, все переживаємо. Тяжко, тяжко. Ну, жнивень без спеки не жнивень. Может, не бывало, как не было. Без спеки. Почему зеленый там плюс не разумею? Блять. Что зафиксировал новый рекорд температуры повітря 36,7. 36,7. Нормально здоровое повітря. Капец, конечно. Эбо. Кажу, амаль здоровое повітря. Now is the time. I'm throwing smoke. Конечно, ты там за вухой сидишь. Добра, що у нас. Радий був побачити. Добре підтримку. Дякую за бітік, дякую за підтримку. До побачення. Ну. Дякую за почуханку. Ні, десь не спрацювало йому. Діло чому? Ні, тільки вентилятор. Гусь. Гусь. Кондей это щось на заможному. На заможному. Блять. Що ти найжорстче? Як він вижив, я хуй. I win, guys. Я хотел шокануть. Он не забайтился. Ах, спекулна. Убьем. Мне бы еще день терпеть. Напевно, пусть сподіваюся. Window. Скрозь молик, не бачу нихуя. Да идите нахуй со своими обвухами, блядь, заебали. Чел глухий просто. До речі, відео не можу робити трек. Два авика на меду. Ай, нарешті приїбали. Ну давайте, добейте, потому что...
Що хотіло до совісення? Хапило, ебать, все, можно выходить из КС. Нарешті. Дедпент. Непогано. Так, ну револьвер я пам'ятаю, наскільки антагоністи. Minimal Wear. Mouth Sight. Що глядеть? Три гривні, я дома. Тут сумнівався. А ось була б сувенір, як це було б роз'єм. І ще фактор Ньо, він би сувенірка ось гэтага револьвера. Это было 1500, ебать. Так, Still Happy. Три гривні. Double Snarklight. Три гривні. Кричаю ще одно, тому можна брати просто револьвер. Такий собі дроп на этом тижні. А, у мене ще Revolution лежав. А, ФАМАЗ, до речі. Буде продать потім. Трейдбар повинен був спати. Не спав. Не зник. Дедпен 41 гривна. Опять ему кушать просил. Видишь, что за трейдать? А, белую херню можно трейдать. Field tested. Leaf popper. Я подается сегодня вылетел. Три гривни. Тут не хватит. Это так само. Красиві наступні трейдапи. Ой, як не хутко будуть. Ну шо, усё тоді на сьогодні скайскає. Напевно, поїдемо Kingdom Come. Я так міркую. Зараз почитаю. Побачив тільки що шорт-стремби, вони зараз в Карпатах. І бать вайбово, коли ззаду тебе панорамне вікно, з якого видно Карпати і ліс. Ну так.
Ты такая ж... Так, я зараз зміняю цибулю, тому пакуль чорний екран. Так, пускай КД, так, гори. Я їх замою круто з таким видом з вікна. Я прям фаназами в лісу. Ну так. Ну то ви капелі зимку часто бачу. Не пригожно. Напевно. Achieved with CryEngine. Так. Ще категорійний тип. Зараз. Ой, все, боже, чутливості можна додати, думаєш. Ой. Ой, як хорошо. Як добре. Пам-пам-пам, так. І сюди. Vláda Českého krále. А от чисто теоретично, а якщо раптом я був би дуже відомим стрімером, я міг би досить записувати в трудову книжку, щоб пенсія капнула. Ні, не можу. Бо це неофіційна праця, це лучше як фриланс умовний, щось таке. Тебе нема працедавця. Ти працюєш на себе. Так, я може зараз по Горбату ще схожу покурю. Ой, а не схожу. Ти ж тобі виплати робить, але він тебе не наймає, ти нічим не обов'язаний твітшу, менавіта у сенсі адпрацовувати нейкий час, тебе не звольнять, калі ти там будеш те саме скіпати стрими. Партнерку знімуть може там за довгі відсутність стримів. Михай, здоровки, дякую велике за рейд, вітаночки рейдерам. Якся маєте? Як у вас Big Walk пройшло? Я бачу, ви там збиралися. Що таке за гульня? Весело було? Як було? Розповідайте. Кратей Корх, ну это не официальный працедавец. Это не то, с кем ты подписываешь контракт, это. Ну, конечно, есть там угода партнера, ну это все одно. Это... Официально профессия не лечится. Как я и пенсию потерял. Домой. Просто пропустим, у тебя вот ее операционная книжка. Ты это... Кому ты с ей пойдешь?
У США, офис Amazon? Тебе скажут, ты ебанько? Как только приедешь, ну... Вибачаю за... грубость. Просто дивно ніяк зовсім. Так, все, я все ж таки по горбатку поеду. Только буду. Ё-моё, я мало дышал. Але не дышал. Пам-пам. Вітаночки. Вітаночки, пані Біляш, дякую велике за рейд. Вітаночки рейдерам. Що, як уся маєте? Як у вас справа? Як Бігволк пройшов? Не ведаю нічого особливо за гульню. Весело було, не весело. Я в углі збирався доходити, а ось тільки уставка пойти по горбат. Но я напевно все ж таки дойду, ну, там розповідіть трошки за гульню, коли не йдете спати. Не едешь поцирать уночи? Ага. Вось, головная мудрость згульне. Не, ну ось у житті, конечно, не успеку, ось тільки уночі і треба. Ніколи? Ага, то бок там горори нейкі, горор момента. О, это цудовно. У лесе. А, ну у лесе тим больше. Темным. Но у лесе темным ісці ўночы кудысь гэта цалкам лягічна там. Не тое, што нават жывёлы там могуць напасть какие-нибудь волки дикие, всякое такое. Просто можешь налететь воком на галину какую-нибудь спокойно. Або упасть кудысь ногу зламаць. Это цалкам лягічна і мало хто подобно будзе займацца. Так, усё, я дышоў пакуль што. Хутка будзе. Хоррор гэта арыентацыя Міхася на мясцовасці, і ён не азіраючыся назад на нас. І не фарбуйся ў чорны. Капец, у вас там атрымаецца весёла было. Вітаночкі, пане Вячеслав, рады бачыць. Так. Я ўсё ж такі на некалькіх хвілін дойду. Я хутенько спробую. Там же можна у пяцярох таксама. Там я не маю такой гульні. Да і я пакуль збіраю грошы менавіта тое, што ідзе са скінчыкаў на Elden Ring, бо мне трэба адпрацоўваць SSD-шнік. Ось. Набудеце... Ну... До 12-го можна... А, до 12-го. Вітаночки, Михайло, дякую, так само задарить. Ну, я... это... Ну, я хова, мені треба тоді поглядіти, хоч зрозуміти, що це таке. Дякую, конечно, за видео велике. Ну, я так розумію, на понеділку ви як ви хочете? Так, все, я на несколько хвилин. Хутко буду.
Так, все, я вернулся. Я по горбатку ходил. Серода, ё-моё. Серода ж КС завсёды, да. Что ты дневой квест обновляется. Ну, поглядим. Ой, Лёша. Дякую велике, да, не упевнений, не ведаю. Так, дорогу Михайлович. Так, что я упустил? Дякую велике. Дякую велике, Леша. Прийняв. Дякую. Так, ну, у вас докладна середа, так? Інший день. Ну, може, тоді уночі там ту КС-ку, я не ведаю, спочатку з вами. Так, где там захоп? О. Що? Як у вас справи? Так само там спілка у вас. Готується. Насамрэч не докладно, я думаю, мы бы и на выходные можем. Ага. И выходные, там борода. Но ДНД у нас отлетело. Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn. Ну, окей. Ну, напишите, короче, все одно. Наступность Радуся подтвердили. Ага. Ну, коли некалькі гадзін можна до 12, може, а потім же ж треба эту каішку открутувати. Напевно, може так тоді. Не, ну, в сенсі, за мене там щось змінять у що. Ну уж. Ну, розберемося, я думаю. Дякую ще раз, Вячеслав. Дякую, таке. І подарунок. Де? А, я турнір добрав. Боже, я щось після КС-ки вже з збільшеною чутливістю вже і не звично. Ну, як вирішите, коротше, що я... Ніяк подлаткуюся, напевно. Вітанки, Макумка. Алло. Рада бачить. Так. Спробовать може продать гэтую бригантину, якую цягаю увесь гэты час з сабой. Скрадзеная чамусьці у нас. Може там з вартаўніка якую зняў. No, snad Ой, а Індр побітыя. Bůh tě opatruje. Чагосьці. Коры непрачытаныя. Так, і сюди. Зброю ніяк новую не атрымліваў. Панскія шосы, пахавальны саван. Хули на мяне застаўся, дарэчы. Мы ж гэтаму уже шарлатану яго аддавалі, неба. Выглядаваць не буду. Ne, tohle vypadá Да я краденый, я такой купить не буду. Блять, ну як ты ведаешь? Где там написано краденое? То, що там лапкою інвентарі позначены, гэта ўвогуле там десь у лесе я знайшоў. О, боже.
Як це працює? Dej pán Bůh zdraví. Tak hodně štěstí. Tohle je kradený. Та, блядь. Яны здзекуюць ці што, я не разумею. Як можна ведаць, што крадзенае? Логіка... Верная. В этом моменте вось вам і реалізм. Ну що я побіг? Давайте сюди. Спочатку відремонтуємось. А все щось зламане? Нагоїться тільки. Просто помыться треба. Ой, не нагоїться, а боти, боже, що я кажу. Набор шовца треба набити. Дамо-то де... Tak hodně štěstí. Ось гэта і гэта. І ўсё, кажа, скрадзена. Цікавыя такі. Rád bych se pobavil o té ceně. Ой, tak, я, до речі, забувся плашку прибрати. To zní opravdu zajímavě. Угу. Tak budu spokojený. Зараз. Оп. Vidíš. Ой, куди сюди? Так, і до шовца пошлем. Рік отримлюється весело побута, да? Так розумію. Zdraví. Bůh s tebou. Ну давай, 3 великі. Ну, ну. Rád bych se pobavil. No. Spokojený? Tak ještě ně... No vidí. Окей. І чим тепер заняться, питання? А, так, я досі не зробив Дом Божий. Яшчэ... А, я ж збираўся зараз млынару прадаць прыганціну, то... Що тут за затори на дорозі? Эй! Поздрав памбу. Ё-моё, шо?
Зроби ставку на турніри, так я ж уже перемог. Mám tady nějak... No, Давай подумаем. Наставление Святого Миколая. О повышении в крадежах. Не. Этим не занимаюсь. pojďme si promluvit. Že seš... Na tohle už... Jo. Окей. Откуда взявся неякісний камінь доведаться и занести череп? Погнали, напевно, у Тальберг спочатку. Новий квест тут некий. Потом. Не потом. Потом. Раптом ночь почалася, раптовно. А Віндер по-доброму поспати треба було. Цікаво, а у покої, які тут на початку давали, можна буде поспати тут чи ні? Знову. Можно. Ну, ось до раницы здесь. И спим. Так, кого доведаться за камень? А, не у самим Тальбергу, а у табора 13. Ну ладно. А головой не стукнемся об раму? Рушься. А, лагерь ниже. Ё-моё, а я... Ух ты ж. Тут забиться можно. У-ху-ху-ху-ху. Не-не-не-не-не. Так, Руприхт.
Zdař Bůh, můžu pomoct. Так, бандит сказал, что у вас неприемность, я принес сколок камня, який упав на работника. В опошній партії були більш дробні камені. Pan Diviš říkal, že má... Так, некие неприемности, поехали. По спису. Dobře to... Я не помылился, за всех этих шуток по моей каменной глыбы просто стоять тут, докладně на вот валяются. Nebo spíš leží. Co se s tím kamenem stalo? Что отбылось с каменем? Kuse ut... Каменная глыба раскололась, и один обломок упал комусь на голову. Я не тлумач, что это древней якости камня. bych se... Готовы поспрашаться, все были занадто пьяны, как разобраться, в чем справа. Není... А те не мог, и он? Že... Není. Я не мог, я отправляю им самый лепший камень. Грех наживаться на доме Божьем. Snažit se vydělat na stavbě svatostánku. Не шкода, что на вас все это завалилось. Надеюсь, все добро скончится. No, Но рано или поздно все заканчивается. А у Огля это все politikou. не махлярством и политикой. Что стекать про шутки? Klášteře se... В монастыре отбылся несчастный выпадок, ходит шутки, что это здарился за неякостного камня. Хотя не могло быть так, что один з каменёў сапраўды выпадкова пануць неякасным. Не, гэта просто шутки. Можа, яны вырашылі, што на гэтай каменаломні занадта высокія цэны і знайшлі дзесьці іншае. Чтоб за гэтым не хавалася, я хочу ўсё ведаць. У апошняй партыі былі больш дробныя камені? Jste poslední dodávku kamení v menších kusech? Ne. Не, навошта мне гэта рабіць? Мы заўсёды гружаем камяні вялікімі грудамі. Нам так прасцей. Je to tak pro nás snaží. Zvláštní. Дзіўна, мне сказалі, што ў манастыры зрадваліся, так як у апошняй партыі былі дробныя камяні, з якімі менш валтузні. Ale to není... Але гэта немагчыма. Kamení, co stojí... Здаецца, камяні, якія вы адправілі, да іх і так і не даехалі. Není Неверагодна, я сам супроводжаў апошнюю фурманку з каменем, таму што я хацеў павыразіць імя, і па дарозе нічога не адбывалася. Tam nic nestalo. Tak to někdo musel... Значыць, хтось падмяніў ужо на месяц. Ale co by z toho... Але якая гэта выгода будаўнікам? Замяняць камяні, а потом сказаць, што гэта мы іх даслалі. Dělníci o tom... Не думаю, што будаўнікі ведалі, што здарылася. Хутчэй за ўсё, хтосьці яшчэ прыклаў да гэтага руху. Хто? Злодзей? Tohle je to pro... Вось гэты пракляты камень, які прычыніў столькі бед. Kamení. Ён стары і вывітаны, але гэта не мой камень. Tohle není můj kámen. Cože? Што? Tohle... Гэта камень з маёй каменаломні. Бачыш, які колер? Гэта не ададвор'е, гэта камень з іншага месца. To je kámen odinut. Naschledanou. Так, поехали. Там же это самое. Занесем череп. Бесовские нейки. Треба на паломников. Где эта хата живодера? Vážím si toho, že... Это главное для меня, что завернусь до меня. Так это повинен быть шерп Д'Ябла. Našel jsem tu lep... Нашу шерп, люди кажут, что это шерп Д'Ябла, але я не упевнений. Ale... Já nevím. No, vypadá... Но він, відомо, подобний, роги і все остальне. Так, давай поглядим. Хтось промацаваў оленевые роги до чалавечага чэрапу. Гэта не д'ябл, але сама задума, безумоўна, д'ябальская. Lep se přidělal. Žádnej čert, ale něčí čertovina. Rád slyším, že to... Я рады чуць, што не сапраўдны. Хтось спецыяльна паклаў яго туды ў разліку, што яго выкапаюць. Vědět, že se tam bude kopat a tak tam podstrčil tohle. Dal si s tím І docela... над ім доўга працавалі, рогі трывала прамацаваныя да чэрапа і не адпаліліся, хоць ён доўга праляжаў у вадзе. Не памылюся, калі скажу, што гэта праца сапраўднага майстра. Тут же не каменя. Кай жвадзеру або змалоць і не самі... Ён туды паклаў гэты чэрап. Я не могу больше жвадзером размаўляць. Všechno, co ze země roste. Čerství,
Блин, на коне мог уже и доехал на самой справа. Где там мост, да? Обычно. Так, некие неведомые там по левому боку стоять, не ведаю. А, не, что? Ничего. Пам-пам-пам, так. Стоять. Лішик, а ти його не бачив. Та глава, co ne? Пам'ятаєш череп'яки з нашого лісу? Що з ним таке у лісов? Хтось я спеціально поклав його туди, після того, як примусово до його роги, яка б його був зловісний вигляд. Какое глупство, хто мог це зробити? І де він взяв череп? To nevím. Я не ведаю, але поспробую висвітлити. Шукаю Лішика, ти його не бачив? Jsi Leška Lešenáře? Viděl jsem ho. Я його бачив, на що він тобі. Chci si s ním Хочу promluvit. поговорити з ним в черепі, який він викупив. Правда? Як цікаво. Co pak? Чому? No, že Він просив мені прийти до ближайших лісов сьогодні ночі, щоб розказати щось важне. Я казав, що у нас něčemu se хоче в чимсь признатися. Lepkou mě. Значить, він має ніяке ставлення до черепа. І я таке віддав. Максима, але я упевнений, що його примусили це зробити. Я не подобний на чоловіка, який сам змог таке придумати. Я хочу з ним зустрітися. Ти підеш зі мною? půjdeš taky? Ve dvou to bude bez. Вдвоє буде спокійно, я прийду. Tak dobrá, Или добре, зустрінемося ночі. Коли мене не буде вниз, наверх погляді. dej mě nahoře. Platí. Домовились. Ага. Добраніч, анігілятор. Дякую, що посидів. Люблю побачити. Починком. Побаченням. Doufám, že ti budu... Сподіваюсь, що мої стіклі послуги будуть тобі корисні. Ta lepka je Це falešná. череп подруг, ти скоро роги до чоловічого черепа. Але ідея не взяли чоловічий череп, і навіщо вони це зробили? Добраніч. Možná chtěl. Максима кап на полок з работників і подвисить розценки. Але це ж нікому не допоможе, тільки дурню це могло прийти в голову. Ці забудьте. Se tu ještě Решить было щось незвичайне. Могу вспомнить несколько речей. Коли мы усталевывали лесы, побач со стеной откопали человек череп с рогами. Тесляр Леша, который от его позбавился, але до этого часа ходит шутки об им и об тем, что в это место проклято. lepka se Череп с рогами, як він там опинувся, не ведаю, я не бачу його власними очима, але свідок свідку свідчник. Другий випадок. Один з работників збіг, і це незвичайно. Трохи. Звичайно, коли хтось утікає, він забирає з собою свої речі, але він покинув все тут, абсолютно все, як бицем випарився. Я не сказав у своїх планах о ніводній живої душі. Так, камінь як розколовся, відрізняється від інших. A to sesunutý jiný než to ostatní. Так, это вельми дрэнна, але нам давається працювати з тим, що є. Больше нас нічого немає, ми не можемо чекати його, блядь, марновать час. Jsem to nemyslel. Я не гэта мел на увазе. Гэты камень адрозніваецца ад тых, што прывезлі з Стальнберга. Павінна быць, хтосьці яго падмяніў. Але навошта гэтаму камусь спатрэбілася? Chtěl ukrást Можа, ён скраў новы камень, замяніў яго старым, ці ён хоча нашкодзіць будаўніцтву, я не ведаю. stavbu, netuším.
Ale vůz se Але павозку не любить, Hrozně pršelo. не любить зможет заворушить, и що вельми моцно дощ, і ми не змогли працювати в таку навальницю. Значить, хтось це зробив, це незауважно. Velký kus. Неприкметно замінив такий велізарний камінь, спотребились б кілька чоловік, каб підняти його. Я розумію, що ти спробуєш допомогти, але це, напевно, хто-небудь убачив би. Не Максим зробити такое незауважно. Nejde províst nepozorovaně. Bůh s tebou. Чекаємо. Какая нота напала. Темля. Уже ходи, зараз я його шукаю. Там уже прям. Отак ось. Знову по гэтых драбінах. Да що ж такое? Нарешті. Пушне. Що таке? Nezabíjej mě. Не забивай мене, я все тобі розкажу. Co seš zač? Хто ти? Já. Я тут працюю, він сказав мені, що коли я тебе прикончу, він дарує мені довг. Я не хотів, але він вимусив мене. Dluhy, já to nechtěl, ale donutil mě k tomu. Кто тебе послал? To. Это помощник начальника будовникова, молодий змола. Mladý zmola. Cože? Що, але він так само мусив був сюди прийти. Není tu. Ні, він пішов на млин, коли довідався, що там ховається Лешик. K sakru. Курва. Co mám s tebou І dělat? що ж ми з тобою робити? Ти спробував забити мене? Я целився в повз спеціально, я хотів тебе наполохать і потім сказати, що промахнувся. Коли ласка, не забивай мене. Mě prosím. Прячь. Dobře, ale už tě... Аліка, більше я тебе тут не бачу. Děkuju. Дякую. Млин, де тут млин? Ой, зараз я ще... А, ні, я можу ще скопнути. О. Кексник. Организмовая спиня.
Він казав за млин. А, водяний млин може. Порушаєш закон. Где это головок? О, здорово. Co to sakra děláš? Ти робиш? Это ж Лешик, так? Je to on! Так, это я не знайшов його і тепер несу його до кістправу. K Felčarovi! Taky si mu něco... Значить, я його так само скинув камінь, чи ти забив його в сумлінному бої, як машина. Vůbec netuším. Я не розумію, о чому ти кажеш. Chtěl jsi mě nechat zabít, Ти ж і мене хотів забити, так? ale na А Лешика тобі довелося забити самому. říkám, že není. Кажу, що я тобі, він живий, погляди сам. Ти собрався. Да, руки гіперактив. Ну, день бачку настав, ну так. Да, руки. Намагаешься регуляться? Gunda! Что, шалел? Ну, мало. Это не пищаки. Prdele! Помогайте отбивать. Budeš mi tu brečet? Dneska skončíš v pekle. Jo. Tu máš. Может тебе вырубить? Ты сдох, Бобби. Что, теча? Скажи, понадеюсь о виниках розслідування. Ти точно не зрозумів, яка мотивація у того виника була? Об святым Войцехе. Решение про Норову богемию. Это не сдержанность, но ключ от зиры, ключ от куфа. Гельтоник. Надейный клинок. Да что можно продать? Виловые шоссе. О, хорош, отгулялся. Полезно, успеем, сейчас спиняться. Летом отримають, ё-моё, свято. Злом. Красота. Съем. Жорсть. Не кочевые стекло. Тут Запорожье находится. Ну що, вертайся, надіюсь, штади. А тут що?
А, чистят пустозелі, бляха. А я ж досі не очистю. Я зараз знову ночі. До Никодима там треба зайти. А, все, много. А хули ну это изнял руину. Ну ладно, шукаем. Я ж поступово онлайн так бым-бым-бым по одиночке размешается. Прочнулся. Разобрался этим рослинами. Už si vytrhal. Ты пропал градки от пустозелий, покинув некорнутыми корыстные рослины на них. Некорновые пальцы ничего, кроме пустозелия. Ani lísteček na zmar. To rád slyším. Рада это чуть. Přesvědčím se. Теперь расперку над своими властными очами. Shledanou. Понял. Боже, им туди полгода йти буде. Жопсть. Ну, Seš spokojený s mojí prací? довольно выниками. Ты выдатный хлопец. Я сам бы не мог справиться с прополкой лепт. Тебе талант Bylinky v krvi. травник. Tady je odměna. Ось твоя награда, ты ее заробил. Nashledanou. Его решение. Nepotřebuješ výpomoc. Pomoc šikovného herbalista. Слухай меня, у нас есть браты-початковцы, які мусять мені допомагати з ліченням поранених, але не всі вони ведуть кваючі трави так добре, як я розлічував. Їх треба навчити. Nejsem Для dobrý. мене не важність наставник. Я уявляю, але тобі не доведеться навчати самому, я хочу тільки, щоб ти мені допомог скласти нові гербари. Мені спотребиться узор кожної страви, які є старим. Zmíněna v tom staré.
О, Zní to jednoduše. не складано, я только вернусь. Aby ses Не nedivil. будь так Některé bylinky упевнені. Некоторые трави срамливі і ховаються для людських очей. Коли збереш кожну з їх, то вертайся до мене з узнагороди. stav se pro odměnu. A Є ще одне задання. Принеси мені стару книгу. Ми starý. сотрем старі чорнила, а пусті сторонки книги використаємо для створення гербарія. Starou knihu? Стару книгу, добре. Hodně štěstí. Ну і квести хуйня. По одной рослине кожної разновидности капсульский гербарий. Список наступний: белладонна, рамона, ктилокость, муховец, тачанка лековая, святоянник, календула, мята, воронина, вовка, четырехлист. Мак, духмяный, шалфейш, пекучий, валериан, лековая, полын. Святоянника не хапає, чанки. Можна туди, до речі, взяти. Мяти. Упс. І мята. Возьму я половину усиляки все ж таки. Что за хрень 5 месяцев подряд? Ну, рандом. Кам носками, дусюля, динскам. Мэ. Рандом. Так, ну поехали до Діша, напевно. То можна у травника уротая поглядеть, решту трав. Взять там квест додатковий. Маю сумніви, що це справжній рандом. Рандом со Stream Elements. Там просто шанец виставляєш. Зараз шанец стоїть 45%. По умолчанию 40 стоит. Ну, докладнее выставляется, а так 5% докинул. Не змянилась категорія? Що мені? Блядь, тут порили твіч, я не можу з його. Дякую, Фуксі. Некалькі разів натискав, і потім я ще раз натиснув. Ну, взяв это мне. Заскамив. Дякую, Фуксі. Звідки дані для рандому? Я не ведаю гіперик. Ну, може псевдорандом, може ще що. Ну, псевдо, там же шин. Шанец подвеличує при певних тих самих. Я не маю ніякого технічної справоздачі на этого. Там просто шанец виставляєш і все. Лепо з дороги, рада бачить. Дякую, дякую, що вже підказала. Ну зараз уже стоїть так, дамкам. Питанушки Лепус як справа. Була. Я не ведаю, короче, щось. Ти ж поскамив трохи.
Так, здесь уже полгодины-годину, а я мне тут в этой твич голову дурить. Джо монтує відео з реального Counter-Strike. Що ти маєш на увазі? Страйкбол, пейнтбол. Або бойові події. Стіру. Холера собі. Нормально. Що, у тір ходив, отримується? Будь здрав, Інджиху. Боже, знову я надомагається. Nesu dobré zprávy, pane. Ні, добрі новини, пан. Криниця усіх бід була у монастирі. Тепер її більше нема. А будівництво Bude pokračovat. буде протягуватися. Во всім був виноватий помощник начальника будівників. Без його все знову буде у порядку. To je dobře. Це добре. Ти видатно дав радість заданням інтро, і за це тебе треба визнагородити. Děkuji ti, pane Divi. Дякую, пан Дівіш. Měj se. І що ти мені дав? Бойова зброя, інхалери собі. І перектовим щось з киришками. Щось Біба її вознагородив. Да йома. Що ти тут? Десь. Так, зроблили фундатору на Патреоні. По-моєму, Ютубу навряд чи зброя сподобається. Можливо, так. І що, як ураження справної зброї? Чи ти вже був досвід? Нове заняття, там що... Ще не все розповів? Не все розповів, кошмар. Дадись, не дадись. Вискочив. Як прийшли, так і зникли. Скепти, бачу. А мені ліпше уявляє, що дні 3 тому монітор Samsung помер. Який у мене був другим. Ага. Ранее займався практичною стрільбою, був перепинок 4 года і 1,5 года лежав сертифікат. Якось погасив перед днем народження. Ага. Ого. Чекай, а у тебе... А коли? Сьогодні день народження? Всім Samsung я не люблю. Я не ведаю, мені подавалося все ж таки надійними доволі. Ну, помилився добре. Вже мені міркує, що то була технічна деградація матриці або відмова таймінг контролеру і що це ГГ. Тільки заміна вже лепі. Буде ще през некілька днів. Ой. Ну, заводі може повіншую, то да. Не найліпшого усього. Все. Будеш ти стримити величення. А Samsung, а є ще ж, ну, а що, їх же ж є всі те саме. SSD-шки добре. Все дорогі. Телефони добре. Чи мене тоді ти ж не моніторив? Так, а тільки кошмар. Куди я знак поставив? А, ти угол. Спанч Боб, даровки. Рада бачить, що, як справи, як все маєш. Во що ще не гуляєш.
Ці толькі вось павячэраў, що на вечеру было. Да іх кантроль якасці ў мойніках, у тэлефонах, якія добрыя, калі все крымні акумы стаяць, ну, смысл толькі ў наступным пакаленні паставіць, то я дохлую. Ну, просто вось я браў па гэтым першым Samsung, а ніводнага бітага пікселю, ніякіх адклееных матрыц, як у мяне было з Asus'ам, які вось ці в геймік у мяне зараз астаўся. І бо у Asus'ы мне даводзілася 2 разы замяняць. Спачатку бітыя пікселі, а потым вось матрыцы не праклееныя. А Samsung усё добра было. Адзінае, што я выклікаў быў сервіс цераз гоўсцінг, але просто выключыў фрісінг і ўсё. Сказалі, што нармальна. Добрыя толькі топавыя ў асноўным. Ага. Ну, не ведаю, мне Samsung больш-менш стаўленне добрае было. Без SSD. Тэлефоны, канешне, і дарагія, але затое прамы канкуренты гэтых самых айфонаў. Добры завтра будова Асасіна. Ага, добра тебе зачапіў. Ці хочаш дабіць уже просто. 980 Pro, 990 Pro, 900, вось 3 добрыя топовыя Samsung. Ага. А у мяне падаецца, які там 970? Ой. І разгляжу. Ну так, 970 саташны, а М2 я не памятаю увогуле. Скринки тут лежать. Напились майже 15 років. З моніторка аж. Ну, добре. Ну, я ж ще не вогнутий ще. І не лежать у руце гэтай цеглінки. Не можа кампанія ўсё рабіць добра. Ну, з іншага так, калі спецыялізацыя ідзе на ўсім чым заўгодна, то вядома, щось можа прасядаць. Гэта логічна даволі таки. Ну, Samsung трохи падбешвае, в асноўным любіць. Ты і ўсе зараз любяць крупляць куты. Толькі адна мадель, падаецца, ёсць сярод дарагучых флагманаў, якая мае нармальныя вуглы. Чи добити, там вже, думаю, не так багато залишилося. А там не показує прогресію у меню. Часто ж такое робить. Я вертаюсь до тебе, подобаешься мне, конкурент. Да только я тебе ждал. Вітанки, Лакномор. Не снимаешь. Ты не ведаешь, что за песня. В голове пока не щелкнуло ничего. Мой знайомый некалі Одіссея купляў мойнік. 3 адзінкі памяняў, плюнуў, пайшоў і пакінуў апошні. Ёма, а якога Одіссея? Калі G5, G3, ну вядома, там кантроль якасці хутчэй за ўсё будзе меншы. А калі G7, G9, ну там уже ж просто абавязаны за той кошт ўсё якасна быць. Сам написал только что? Серьезно? Ого. Треба подивитися, я не дивився прогресію. Ну, мені ж подається в подобних гонях, все ж таки, з відкритим сусідом, і тим більше Ubisoft, там десь повинна бути. Так, прогресія. Какие они там были? Не топовые, которые были здесь 40 Гц. Сёмые. Не, ну сёмые это доволі моцныя. 2000 яно каштавала, я памятаю, калі я глядзеў беларус. Гады 4-5 там гадоў. Калі ім роўных не было, ён плаціў і мяняў. За проверку перед куплей. Ага. Може еще за проверку платить, капец.
Ну ось, я прикладно за той термін і кажу, що не туди. Вокам усё глядзеў на гэтай G7, бо яны там вогнутыя былі, а мне гэтая тэма падабаецца. Ну, мне яна адгукнулася недобра. Ось, там такі добры выгіб быў, 27 цаляў, там, карацей, герцоўка, і гэта ўсё выглядала просто космос нейкі. Ой, що за спасылка, зараз гляжу з гульнявога ліку. Калі Things пачытаць, выглядае Things. Там не вельмі Samsung катуецца. Цікава. Так, ой. Ну, я не ведаю, у мяне першы падаецца досвед з неўдалым Samsungом. LNV 900 рублёў, ё-моё. 250 Гц Full HD. Яшчэ і былого ўжывання. Жорст. Боже, а нога такая, конечно, плюсоватая. Ну, в любом выпадку треба уже кронштейн будет набыть и выделить себе место на столе. Готовится. ЛНВ развивая. А, тут и PS. Вельми задоволена. Ну, они каштують, конечно, яй-яй. Добраніч, Фоксі. Як уж все діло. Надо було побачити. А, это ты продаешь? Ну, я таких грошей не маю. Бач, бюджет у мяне ось сотка, якую Спанч Боб закинув. І треба яшчэ десь 30-ка, бо там камісія трошки поджерла на пляцоўкі, і плюс на кронштейн. То бок там у выніку 6 рублёў 300. Тебе гэта невыгодно у любым выпадку. Аж ніяк. Да і да таго ж яно якасці другога будзе, таму... Ну, так. Погляду на Монікі. Такі як у мяне стары 1075 Гц. Гляжу на гэты Philips. Я б не... Ё-мо, я гэта не перапішу, напэўна. Я ж могу отсюда сделать. На 27 цаляў бачу. Гульнявы монитор. 560 рублёў у нас. Гэта VH-ка. А IPS-ка, яна даражэй 713. Жорсть. И у PS-ки там герцовка поболее. Так, сучка. Access denied. Мне треба VPN-ку включать таким выпадком. $32 цаля. 2К, 10-25 евро. Ну, щось з таким коштами атрымліваецца у всех тут, да?
А, мне... Я гляжу на кошты, это самое. И это, не помню, там. І на то, наколькі добре. Ну ось пораїв Спанч Боб вільний один. Тут же... Він з ІПС йде. Ну это больше я же осветление все включаю. Так я біля ж под онлайнера гляжу. Побачив, що є варіанти VH і PS. Так, що за посилка? LG. Йома. Говорит, сколько цалил? А, 45, йома. 5К. Какая жорсть. 165 Гц або 330. Коштує, напевно, як самоліт. І вогнути, до речі. А яка матриця? Я лучше ділбуся і не бачу, яка матриця. Specification. Еще quality, боже. Який їх незручно сайті. Алія так, ну. Йо. Ну там, справді, як космоліт коштує. Ти погулив і перший сподобався порадив. А ти казав, що тебе ж такі самі там колись стояло. Жиха. Ось навіть яку ти скидав. Ну я, короче, вийду, напевно, і буду брати. Поки що не хапає. Поиск отведенных точку, бо у темноте буде глоу і криштал ефект. Глоу, ну, за яскраво. Не, ну яскраво ж можна зменшити. Ну, буде збоку стоять під невеликим углом, наскільки він там буде зменшати, не видно. Ну, яшчэ браць одну VH-ку, ну, просто там і водгукі добрыя на той монітор, і по кошце адэкватна, таму, ну, у бюджет укладаюсь, а щось там даражэй я ўжо не пацягну. Агляд на ютубе быў перад топавай PS-кі, якую я вярнуў. Ага. Так, добрый монитор, так, 240 Гц ён. О, Маркі, дарогі. Рады бачу, што ты як маеш. Гэта, Маркі, можа ў пятніцу збяремся ў Хант? Заўтра я іду ў гэта самае, як ён называецца? У прыстанак? Ось, а ў пятніцу вольны. Шмат і болей, чым шмат. Ну так. 144 Гц уже нормально, 180 уже досить, а здесь 40 волі не треба. Ну, там до контрструкеров. Не, я здесь 40 Гц брать не буду, мне то самое. Мне 120-140 хватить. Тем больше якости другого, я что все будет 120 мне. Не справа, это особливость технологии. Власть я больше не задоволена. Угу. Ой, а что там? Власть самое.
Недорогой, адекватный, это не виноват. Боже, где у нас тут на этом сайте мониторы? Все. Так, Важка. Можна, якщо хочеш. Добренько. Добранж, біляс. Дякую, що була. Люблю побачити про відпочинку. Дякую. І за рейд так само. Рада був. Так само пойду дроблять відео. Добранж, Лепус. Добранж. Дякую за розмову. Той, що завітав, буду бачить. Так, Full HD, де матриці вибирається? І герцовка. Есть некий Асер, є некий Дехуа. Не ведаю, что вот. Чего там Дехуа? Это 120 Гц. 144. Asus ROG Strix 2500, боже. Ага, самые танные вешки на 144 Гц начинаются от 300 рублей. Acer. По воду как-то Philips 500 рублей. Є ще ніякі воду витримає. Потім уже Одіссеї йдуть. Ой, ні. Жорстко. І все. Так, 165 Гц, лайн некий 287. Xiaomi Redmi 344 рубли позже, 240 Гц. Не, лепее лучше то взять. Так, то есть я оттягнулся, конечно, трошки этого самого отгульни. Циркуни. Що, Марки, як ти маєш? Без права. Боже, а що я бруднити знаю? Я з кимось бився хіба? Хуй тут все, это вода попсованная. Это у нас коршма. Неприватний територій. Новый занятый. Венгляр. Ты кто? Барбар? Рада. Надеюсь, что смогу тебе допомогти, рыцарь. Есть праца для меня? У тебе nějaká práce? Moc ne. Нема. Abys byl ochotný. Коли только ты не готовый криху ризикнуть. Co tím? Що ти маєш на увазі? Jak jsi asi Як ти сам бачиш, я виробляю скури скоро я могу купляти тільки у ловчого, але я ніколи не поставляю мені в дастатковій кількості. Я б сам вийшов на полювання. А ось тепер ти? Myslím, že by Не думаю, що ловчий буде радий паляwnичим на землі, за якою він призначений сочить. Правда, не буде. Гляди сам, я заплачу добрий кошт за те, що ти мені принесеш, а часом мені треба виконати який-небудь заказ і потрібно щось особливе. Таким випадком я заплачу тобі зверху. Вирятуєш мене кілька разів, і, можливо, я навчу тебе чомусь корисному. Nepotřebuješ nějakou kůži? Окей, скоро. Мені потрібні шкури дикого. Хочеш вверх, хочеш не вверх. Їх тримають не самі ліпші шкури, але шавець майструє з її танні боти, і вони осінню, і на їх осінню видатний попит. Боже, що ви. Знову ти полювання ніяке.
нас є ще його. До речі, є квест на Пробіславицю. Так, туди ще зганяємо. Ми ж забісні усі ці додаткові занятки. Що замахали, то трави, то ще вивіти усе. И куда тут это? Чалик поделся. Не вернулся. Ворога у него нема. Але хто його їде? Лагер. Я захованная. Кто такие? А, разбойники. Розмовляти з ними можна. Тепер мені все зрозуміло. Що? Хто ти такі? Тобі тут нема чого робити. Jsem Jindřich. Я Індрих. Я чекав. Я вас тут чекав. Що? Ти откуль? V těchto končinách. Тут пропав коморник пана Дівіша. No, tak to... Что ж, подумал то, что ему не пошансовало, правда? Дівішу треба було дослать на перемогу кого-нибудь лепей. Bídu, jako seš ty. Neposlal mě bědna. И он дослал меня не на перемогу, он дослал меня разобраться в ситуации. Разобраться? Наш мат это один. Několika ty Так что я бы двойче подумал на того, как ты будешь разбираться. situaci vyřešit. Но переконывать не буду. Na něj, chlapi! A heleme se, co se nám to tady vylouplo za... Ale... А, ебать, справді шмат. To je všechno, co umíš? Zabiju tě! Hej, všichni sem! Poplach! Co? Došly ti síly? Ty dostaneš! Kunda! Teď chcípneš! Ага. Navíc se nezmůžeš! Tohle si užiju. Co mu nezdáš, boj? Tu máš! To je všechno, co umíš. Готовы. Navíc se nezmůžeš? Ještě jsem ani nezačal. Все, трошки меньше стало. Tak se ukáž. Еще меньше. Шмат, каже, ага. Kunda! Что ты размахался? Немножечко. Teď chcípneš! Děláš si prdel? Tady jsem. Что ты все в клинч лезешь, а? Подруковатый. Что ты подсаживается трохи? Местами.
Tohle si užij. Nedělá mi dobře. Готовы. Все, ты сам застался. Шарик. Zabiju. Jo. Ну. Куди собрався? Так. Решта навіть померла. Меч гендлера. Что с пеписами? Так, игрушки. Ксонские составные наговицы. Секетки звичайні, так, груши. Индика. Великий кубок невеликий. Легкая бригантина, ладно, возьмем. Приложенные боты для верховой езды. Член формы звона. Окей. Отлично. Маешь панцир. Толстый хаварбек. Все. А то у нас бомж. Кольчужный коев. Все, треба на коня пускать. Раскидали это все. Раз 49. Херня. Давайте еще подремонтуемся. Что не ломается? Чему? Так. Ну и набор кравца. А, не, есть еще. Ось это у меня не використане. И шауца давайте добивать. Вот так ось. Кайф. Так, а что с коморником-то? Где его тело? Куфрники. А? Ой-ой.
Михайль, дякую велике за рейд, вітаншки рейдерам. Якся маєте? Як ви з тим прийшов? Що така загульня у вас цікава була об гномах, об дворках? Слава, смерть и лут. Кооперативная. Автобои. А, оно само автоматично там вот и все. Я зараз погляжу, може. Так, зітаміна. А, чекай, 2 В. Чому сьогодні плюс F. Шайді гульні. А, пиксельная. Такая стилевая довольно. Ну, непогано виглядає. І як ураження? Сподобалося, не сподобалося. Тобто геймплея там особливо нічого не треба робити, просто лут розмірковувати і це все. Капуста. Дякую ще раз. Так, ну тут мы бились с тем девушкой. Боже, а ж мне поморника шукать. Так, Индра, ты не забьешься? Какая разница за нашего боку? Регенерация это ее. Уже наметы где? А, это что? Пару стрімів, поки розбирався, і тестиш нові тактики бою, то можна. А, ого. Не все так просто, виявляється. Ой, боже, где я вышел? Жин лагає. Что там есть и хочу? Ну, можно и пожертвовать. Трохи объедимся можно, але не страшно. Не обжерся. Так где мне коморник шукать? О, куфры обновились. Цікаво. Пришли новые разбойники, позамыкали куфры. Вот так вот. Узрою незауважності. А хто мені тут мог побачити? Теоретично. А, знайшовся. Та чекай. Ладно, можеш не чекати. Так ти тут, окей. Окей. Дякую, що розрив. Добраніч. Побачить. І тихої ночі. До побачення. Дякую. Пан Дівіш послав, abych vás našel. Завсёды будь ласка. Пан Дівіш послав мені знайти вас, і подобно на те, що я був учасник. Все правда? Já jsem Jindřich Я Індржих з Каліса. Марtin Біле. Мене кличуть Омариус Білик, майстер коморник. Пан Дівіш відправив мене сюди для огляду цього місця. No, bandit. Що ж, з розбойниками скончено, так що ми можемо відправитися до його, правда? Покуль ні. Ті парханті мені... Эти негодники зловили меня, як только я прибыл, так что все, что я бачив, это дах палатки изнутри, якої мені зв'язали. Мені ще шмат праці. Якщо хочеш. Получается, до меня коли пожидаешь, а мы вернемся до пана Дивиша позднее. Доprovodím tě. Я проводжу вас. Принаймні, змогу зробити так, а знову не зловили. Знова. Что, около еще есть 6 разбойники? Ne, myslel jsem... Не, я имел на увазі. Ще одно. Můžem vyrazit? Мы идем? Чекай, у тебя там куфр был.
Куда он подевся? Та є Когда там если рад, что она мусит быть у кожной вёсцы, а сюля ей будет добро видать. початці. Тут схил погорка, так что подмурок будет оставаться сухим. У веса можно разбить маленькую площадь ближе до костела. Лепшего места не знайти. Tu nenajdem. Топтался. Костел пожар. Костел до гэтага часу не паваліўся, выдатна, выдатна. Той, хто яго пабудаваў, добра пастараўся. Добру праці. На то, як Прымаючы да ўвагі, наколькі ён стары і што яму давялося перажыць не так даўно, ён у выдатным стане. Адрамантаваць яго будзе няпроста, але магчыма. Зрэшты, адной толькі драўніны не абысціся. si nevystačíme jen ze dřevem. Цікаво было б пабачыць адбудаваную прабіславіцу, я думаю, не пакажуць гэтага. Бачу, у другой частцы можа, не ведаю. Ну, сюди може зміститися одна крама і Stavení. навіть дзве, магчыма пякарская. Пякарня. Tady je docela. Це доволі просторно, треба просто старанно все розчистити, тоді тут можна побудувати стайні. Klidně i stát. Ну, схил такий, ну, круто. Головне під'їзна дорога і ручей. Дур не заимпотец. А що, решту я наглядати не буду? Ти подався. Tenhle most. Мост треба вимуцавати, в таким стані він довго не простоїть. Myslím, že tam. Я мяркую, што мае сэнс пабудаваць ніжэй ручаю запруды. Вода тут чыстая, ёй можна карыстацца для пітва да тых часоў, пакуль мы не выкапаем калодзеж. Že tu ten potok. Нам пашанцавала, што тут усе ручае. Без крыніцы вады будоўля бессэнсоўна. Tudy necháme proudit. Тут будуць праводзіць харчы і тавары. Tady není přes strop. Мне не бачна скрозь дзверы і разваліны маецца досыць месца. Прынамсі дрэвы здаровыя і трывалыя. Нам патрэбіцца некалькі моцных дрывацекаў, і тады не давядзецца весці дрэва з іншых месцаў. Щось там не бачыць, не паспеў пачытаць.
Мя. Kamenný základy? Кам'яні подмурки, вони спотребуються до того, що ми близько до ручая. Ай. Tady bude hodně místa. Тут шмат места. І що ж він планує тут побудувати? Tady už je studna. Тут уже є колодязь? Čím líp. Видатно. Velký prostor, čistá voda. Просто чистая вода, близко до поляны, выдатное место для корчмы. Ага. А хаты где? Bylo Что ж, я скончил. Основной огляд проведен. hotovo. Takže, mistře lokátore, Готовы почать будівництво? To bude chtít Як ještě. ти шмат води утече, якщо ніякі спокійних руїн ремонту не подадуться, і все заросло хмизняком. Ну так. To muset Нам придется все очистить, перш чим ми зможемо почати. možné všechno obnovit. Так это машину або все відбудувати на ново? Так, я думаю. Ale postavit celou Але відбудувати цілу вёску велика справа. Нам спотребується древніна і шмат. dřevo a Що, відомо, зовсім не проблема посеред лісу. je problém, když jsme uprostřed lesa. A do začátku Для початку нам треба наняти працівників, доволі шмат людей. síly. Myslím, že Я думаю, нам варто почати без затримок. Спотребується укласти шмат праці, але наші намагання купяться. bude to stát za to. Už to vidím. Я вже это уявляю. Костел буде залишатися над усім поселищем. Dominanta. To jsou dobrý zprávy. Это датные новины. Коли вы поведомите пану Дивишу? Není nač čekat. Vydám Что морозите? Я одразу пойду у Тальбер. jen Коли вы приглядите за округой тем часом, будет надзвичай наемка натрапить на новых разбойников, коли я вернусь с паном Дивишем. Jasně. Зрозуміло, я никуда если не пойду. nebude nám to trvat dlouho. Мы не змусим тебе долго чекать. Ага, еще чекает. Můj pane, Дорожно запрашаем Прибіславицю, пан. Докладніше, дорожно запрашаем Прибіславицю після гэтых довгих годов. v Slavicích. Tedy v tom, Докладнее то, что от ей засталось. pořádku, Martin. Не хвались, Мараус. Jsem rád, že Я рада вернуться в мое старое селище. A vidím... Однак падам на тое, што яно састарэло гэтак жа элегантна, як і я і сам. nemohu souhlasit. Трэці пан, што яно парадкам састарэла, ў адрозненне ад вас. Але, прынамсі, яно пры бяспецы. Přispěl к tomu i І гэта дзякуючы інтражаху, які выратаваў мяне з калатнечы, яка каштавал мне шмат часу. držel. Nebýt jeho, То відэа, калі б не ён, то мы маглі б увогуле больш не размаўляць. Tak, Што ж, хлопчы, я пагляджу, ты паўплываў на сітуацыю па-свойму. přesně jak si... Як і абяцаў. Snažil jsem se, pane. Стараўся як мог, пан. Я их забил, заплатил им выкуп и хочу компенсацию, пусть не это все равно. Nedalo se s ním. Было бессонно вести дискуссии. Я не думали, что раз их четверо, я один. Předpokládám, Меркую, что это была фатальная помылка из их боку. Přesně tak. Так и было, пан. žádná škoda. Шкодовать нема в чым. Прынамсі, яны больше нас не патурбуюць. Ale teď k tomu... Вернемся до бягучых справ. А у якім стане знаходзіцца Прабіславец? Slavice. pane, Пан, користуючись своим официальным становищем каморника, я маю задоволение поведать вам, что поселище Прабіславіца можна аднавіць. І зусім вызначана у яго ёсць па перспектывы да пашырэння за межы яго бягучых меж. To je skvělé. Цудоўна. Нарэшце добрыя навіны для нашых мясцін. Не патрэбна такім чынам, што атрымалось даведацца.
А фуль я отказываю, а не он. Вы совсем уже сдурнели. Кто тут коморник? Я коморник, бляха. Я шо? Я прийшов, м'ячом помахав і все. Це моя справа. Obešli jsme to tady. Мы огляділися воколо. Ano. Ми провели початковий огляд, якого ви стояли ясні перші обриси участку. Стали ясні, зрозуміли. Я вже представив собі ідеї, що ми можемо побудувати. Doufám, že to... Нам докладно потрібен костюм. A chtěl bych Я б хотів заховати існуюче. To nebude. Для гэтага немає серйозних перешкод. Будинок у значно ліпшому стані, чим я чекав. Але все запотребує серйозної реконструкції. To se dalo... Гэтага варто було чекати. Je tu potok. Тут есть рушаю, а у центра вёски нават колодязь. Ano. Так, і лясы вакол Jeho vymícení. шматлікі. Іх калі іх высечы, гэта будзе досыць месца, а таксама карніцы каўніны. Я мяркую дадзены момант. Бля, я не паспяваю. У душы паляне так дакладней. У цэнтры вёскі будуць размяшчацца прынамсі 6 буйных будынкаў для пачатку. Stavení. Více Сюды не атрымаецца больш размясціць. У месцах далёкіх ад цэнтральнай плошчы будуць іншыя будынкі, у прыватнасці больш буйныя. Чо? Рады гэта чуць. Я не чакаў, што вы знойдзеце гэта Tolik místa. шмат прасторы у лясах. Je pouze první... Той будаўніцтва, якое мы намеры неўзабаве разгарнуць, пазней, блядь, высечым лес, гаспадарчай угоддзе. Ale teď jsem... Але ў дадзены момант нам варта засяродзіцца на больш дасягальных мэтах. jak si přeješ. Як пажадаць, пан. Божа, проста намагацца выпраўляць, а яны яшчэ хутка кажуць. Жорсць. Ці не будзе гэта занадта дорага? Vesnici musí stát strašný peníze, ne? Malá část. Гэта праўда, та на падобна не выходзіць. Перш чым рамеснікі застануцца тут і пачнуць вырабляць і прадаваць тавары, якія спатрэбяцца ў класе пэўны капітал. Bude třeba utratit Спатрэбіць. jmění za její provoz. Nemalé jmění? Пэўна і колькі дакладна. Asi kolik? Nedovolím si. Я б не адважыўся выказаць здагадку дакладную лічбу прамыці зараз, але мяркую, што ліха пойдзе на тысячу, магчыма, на дзесяткі тысяч грошаў. 10 000 grošů. Я магу пару десяткаў класіць. Так шмат, падзяюсь, што вы любіце патаргавацца. Samozřejmě se Нам vynasí варта зразумела спрабаваць закупляць усё па максімальна нізкіх коштах. Але аднаўленне вёскі з руін, які вы бачыце вакол, гэта дарагая справа. přesto třeba velký obnos. Nicméně Тым не менш, магу вас запэўніць, пан, што калі ўсё пойдзе як па масле, то je dobře, tak se любы ўклад вернецца да вас за соткамі. úroky. No snad se těch úroků dožijí. Спадзяюся, што я дажыву да тых адсоткаў. Хто будзе тут жыць і працаваць? Vesnice není vesnicí bez vesničanů. Budeš potřebovat nové poddané. Už jen s přípravou... Нават падрыхтоўка ўчастка пад забудову патрабуе вялікіх намаганняў. Дзе мы зможам знайсці столькі людзей, пан? Zníš nedůvěru. Я чую у твоім голасе сумніву, хлопче, але гэта добрае пытанне. Я ўжо абдумваў яго. Jsem dohodnut s panem... Я думаю, што рацыям ганашам, што мы весцім навіну ўратая, каб запрасіць людзей праехаць сюды і дапамагчы пабудове. Samozřejmě z toho... Што дасць ім мноства перамог. Ale i Але абавязкам. navíc Акрамя таго, я чакаю, што перспектыва атрымаць новыя дамы зможа прыцягнуць твоіх старых суседзяў з скаляць, ну, як я і падумаў. Бо гэта лепш, чым часовы лагер для сцен замка. Яны будуць захаплені, пан. elegantní řešení. Цудоўнае вырашэнне, пан. Я таксама абдумаў, як прыцягнуць сюды пасяленцаў. Takhle jistě nebudeme mít... Але цяпер падам на тое, што у нас не будзе недахопу. Takže to nakonec... Падам на тое, справа нарэшце пайшлі да ладу. Omístnila... Мы разбілі разбойнікаў бітву, а іншых разабраўся з іх рэштамі. Калі мы зможам прыступіць да працы? Prakticky okamžitě. Прямо зараз, я мяркую. Нам толькі патрэбны людзі, неабходныя сродкі. Peníze a lidé. Taky budeme І potřebovat нам патрэбны хтось для падтрымання парадку, прынамсі часова. držovat pořádek. Pravda. Дакладна, я пакінуў вам часткі сваіх людзей. Také doporučuji... Калі я адважуся раіць, то варта было пачай прызнаць рыхтаржа. Ten bude v první řadě... Каб ён нес адказнасць за перабудову вёскі, як каштоўнасці і грамадзяна. Ano, Дакладна. po pořadě. Першая справа самая важлівая. Раз ты разбіраешся ў гэтым лишь за ўсё, то ты і павінен прыняць на сябе кіраўніцтва межаваннем участкаў і будаўнічымі працамі. Ты зможаш дапамагчы рыхтаржу, але будзеш даваць справаздачу непасрэдна мне. Толькі не кажы, што зараз рыхтаржам прызначыць. Гэта гонар для мяне, пан, дзякую вам. А што ты з рыхтаржа? Да, блядь, не. Co ty jim? Як наконт цябе, Індра? Ano, pane. Так, пан?
Už ses osvědčil. Ты довел свою корысть, показал, что здольны вырашаць проблемы. A tak И ты заслужил повагу своих былых соседей у Скалица. No, Ну, я не был бы так упэўнены. a А zároveň... так само ты умеешь падтрымліваць закон і парадак. to je pravda. Гэта праўда. Tak to nebudeme zdržovat. Таму не будзем марудзіць. Jindřichu, Індрых, я сапраўдна прызначаю цябе рэхтаржам вёскі прабыслайцаў у маіх уладаннях. panství. Mój pane, Гэта вялікі гонар для мяне, пан. Дзякую вам. Dohlédneš na Ты základ... будзеш кіраваць першаснай перабудовай і ажыццяўляць кіраўніцтва вёскай, што закладзе падмурак для будучага развіцця. Але не ўяўляеш, што будзе спачуваць на лаўрах, хлопча. Být rychtářem, Пасаду рэхтаржа не азначае, што можна рабіць што заманец. pokud budeš Калі ты будзеш звяртацца вселен справядліва, i hned я тоже пазнаю несправядліва, я пазбаўлю тебе ўлады, калі ты будзеш несправядлівымі паводзіць. co se děje Акрамя таго, мне, блядь, пакрываць кошт будаўніцтва сваіх уласных кішэняў. v kapsy. Ой, як. nie? Не, але Марыш сказаў, што гэта будзе каштаваць цэлую статку. Дакладна, але да мяне даходзілі шуткі, што ўмееш рабіць грошы з паветра. Penězů. Таму я чакаю, што ты дасі рада. Věřím, že s tím nebudeš mít... Ебанись. Хто даведзецца, хто распаўсюджвае гэтыя плёткі. Navíc tě Я даручу табе асобнай канкрэтнай задачы. budeš muset... Ты павінен будзеш забяспечыць прыбудову касцёла. Трэба правесці поўную рэканструкцыю, распісаць яго фрэскамі, паставіць новы алтар. Zajistí, aby vesnice dokázala do budoucna pojmout... З улікам таго, што ў будучыні вёска зможа забяспечыць пэўную колькасць людзей, табе давядзецца перабудаваць асноўныя будынкі для рамеснікаў. ...silných budov. Пабудаваць. A nakonec... І нарэшце вёска мусіць ствараць прыбытак, дастатковы для падтрымання далейшага пашырэння. Ale pane, Але пан, я ніколі раней. Chápu Я tvé... разумею твои сумнівы, але цябе чакае істотная ўзнагарода. Я падам табе даходы з усей вёскі за першыя 5 гадоў. Výnosy z celé vesnice za prvních 5 let. A máš ode mě Я даю табе дазвол выкарыстоўваць навакольныя лясы і землі па сваім уласным меркаванні. no, to je... Што ж, гэта я хочу сказаць, вы упэўнены, што я прыдатны чалавек на падобную працу, пан? Гэта элітарная адказнасць. Je to velká zodpovědnost. Sám si to říkal. Як ты сам сказаў, Індрых, гэта вялікі гонар. Акрамя таго, ты не будзеш самотны. Я дапамогу табе і буду кіраваць будаўніцтвам. Pomáhat a na stavební práce taky dohlídnu. Тады добра. Tak dobrá. Takže domluveno. Таму по руках. Аддай гэты дакумент рэхтаржу ўратае. Рэхтаржу ўратае. Яно весіць навіны аб запрашэнні пасяленцаў, щоб забяспечыць вам дастаткова людзей для пачатку працы. Zároveň Адначасова будзе абвешчана твоё прызначэнне рэхтаржам. veřejně jmenovat rychtářem. Nevím, co... Я не ведаю, як выказаць вам падзяку, пан. Věřím, že mě... Я павінен, што ты мяне не расчаруеш, A Інча. nyní se už А цяпер я павінен вярнуцца да сваіх абавязкаў у Тальбергу. Прышлі вестачку, калі ўсё будзе гатова. je hotovo. Jistě, pane. Зразумела, пан. Жадаю вам бяспечнага вяртання. Bohem, pane. З Богом, пан. Ёбнуць. Це жах. Засинаю, прикидаюся. Так заебала гэтая спека. Ну, я вось калі на пачатку чэрвеня было такая шкалера, я там спаў пад вентылятаром. Отак ось. Пригоди, я бачу. Ага. Ну, погнали у ротай цяпер. Чи вентилятор на ніч не можу залишити. А чого? У мене єдиний вентилятор, який є, зроблено з ковком. А, він шумний. На сутки греется моментами. Ебануться. Ну, а, блядь, говна и палок из уха доробили. Ай. Корпус, у тебя хуйня, еще крутится сам вентилятор. Ну, это называется руховик. Мотор. Вы заняты. Какие же заняты, боже. Красава. Жабрак. Snad ti budu nápomocnej, rytíři. Ще дуже швидко тиждень пливе, повинна скоро знову п'ятниця.
Ну, до речі, так. Якої праці? Щось із красі, пішов нахер. Придумав, правда, добре. Один рик з варти, Вадіра добрав мені гроші, які я зробив, коли просив милості. Не завів, що справив собі. Свиняга така. Лікоська, ти змог витягнути з його кишені, вернути тому, кому належить поправа? А, ні, нахер пішов. Ти зрозумів. Ти нахер зі своїми этими крадежами. Приїжджаю в погріб. Ну, як варіант. Але вільготно там щось все було. Що може бути вельми корисно. Hele, Jsem rád. Тача якась. Co se děje? Що здарилося, пан? Strýček, Дядька, пан Гануш послав за мною і obávám тебе так само. Напевно, він хоче зладити мені чергове обставання. To nic neme. Так, хто там? Хто? Вітага? Він що, з керешками? А, подається той, хто некие лишь бы это написал. Кто это? Give us a sign. Там плюс-мінус будуть інколи сусіди в ролі миші і сири трошки, але пережити можна. Ні, я б не раю. Вільготності, ще й захворити можна там. І грибок може який-небудь бути, ну його нахер. Мені от не подобається, я тут дешево. A sakra. To nezní dobře. Přesně. Ну, це докладно. Цікаво, що він на этот раз мені скаже. Na tebe. І тобі так само. Тому ти пойдеш со мною. Добре. Ну добре, тоді давайте зараз же поїдемо до його, пан Ян. Чим худше ми з гэтым скотчем, тим лепше. Má tím líp. No, asi máš pravdu. Міркую так. Mimochodem, Я добрав для тебе ще і то свою стару опритку. Я не хочу, щоб ти chtěl jsem, aby ганьбив мене перед Ганушем. studu. Ale vidím, že to... Але я бачу, в этом немає ніякої необхідності. Ти виглядаєш як справжній шляхтич. Díky. Snaž. Дякую, я намагаюся. To vidím. Я бачу, але ти можеш потім зайти і забрати гэту опритку. Яна трохи поношена, але глядіть зовсім не адрен. Rád vypadají dobře. Такого хуя чела, який на зафолов не виграв цукерки, всі виграють раз на 5 років. Ну, бо Яну бере спіс з онлайну. Ну що ж, мій вихованець разом зі своїм сподорожником. Provod. Strýčku. Дядька, пан. Doufám, Надеюсь, я не оторвался от чего-нибудь важливого. že strýčku. My... Досі мне, дядька. Выпить и отправиться по шлёдрам, например. Strýčku. Дядька, я могу потлумачить. Те вы были заняты тем, что ладили безлад посеред ночи и избивали моих подданных. Ne, to bylo... Пан, это было... Не, Індрі, я просто... Stejný Індрі такі ж дурні, як і ти. Але, дякую Боже, я не мой вихованець і подопечний. Co to mělo? А почему только вы думаете? Так живут люди, які от світанку до заходу гнуть спины. Který makají. Тут живут люди. Капують хліб хліб. A abyste se jim... І на вашем смію зауважити. A pak se kouknu na І tebe. не глядять на тебе. Pána. Ян, своего господаря, і бачиш п'яного лайдака. Ten chlap... Той хлопець, якого ви збили минулої ночі, був вартовником, новобранцем городської варти. Сьогодні раніше я не змог вийти на службу за гэтага. Byť se nastoupit do služby. Byl si tu si До мяне прыходзіў скаржыцца рэктарш. А хіба я мог сказаць, што я пра ўсё гэта... Мог сказаць, што аб чым гэта думаю? Вядома, не. Гэта б мяне прынізіла, да і вас таксама. Takže jsem tady sám. Таму я сидзеў, як і даю, і выслухоўваў ўсё гэта. Možná si... Может, ты вырашыў, што раз ты гаспадар, табе ўсё сойдзе з рук? To se sakra... Запэўніваю цябе, што ты памыляешся, дурань ты гэтакі. Každý pán je... Спадар застаецца спадаром да тых часоў, пакуль скарыстаецца павагай сваіх падданых. А я павінен табе не трэба казаць, што мясцовых жыхароў зусім не бавіць перспектывы твоего кіравання. Panování nikterak nadšený. Гэта была апошняя кропля, птачак. Яшчэ одна такая выхадка, я адправлю цябе ў поле да твоей маці. Мне напляваць, хай яна перапране цябе ў жаночую сукенку і робіш, што хоча. Дядька, гэты Слаўка спрабаваў збіць мяне.
Я не перабольшую, я за 7 недель чапляўся, бо ты чапляўся да іх дзяўчыны, і ўсё заслужыў. Да них лишь ты дзеля Бога. Час табе уже несці адказ за свае ўчынкі. Odpovědnost. Mám pro vás Мне для цябе ёсць заданне. Можа, хоць гэта цябе ўтрымае ад прыгод. od průseru. То табе вось пан Лік Залешны. Ты яго ведаеш? Není to... Старычны брат пана Бернарда? Je. Так, ён прыехаў сюды з рэшткамі сваіх людзей і папрасіў прытулку. Ён цяжка паранены. Je těžce raněnej. Co se mu stalo? Што там здарылася? Jeho tvrd На яго замак, přepadnul на яго замак каліш напаў нейкі Вольф Вофлін з Камберга. následoval Кітак расследаваў яго да самага дна і паедаў яму бой. ale bohužel. На жаль, для Мілота ўсё дрэнна скончылася. Wolfinsk... Вольфін з Камберга, знаёмае імя. Ён таксама свая каладарова Лешны. Taky bratr. Старычны брат Бернарда і Мілота. У іх даволі заблытаныя сямейныя стасункі. Але гэта, вядома, не мая справа. Nic není. Не мая Každopádně справа. bylo by lepší, Я просто хацеў бы, каб яны свае уладнались бы неяк все. dostal zprávy od Размаўляць з Бернардом ва ўнутраным дварэ. Яму дапавялі, што Вольфін разбурыў некалькі гаспадарак пад Нойхафа, і ён збірае супраць яго атрад. І будьце асцярожныя, гэта сямейная справа, а значыць, шмат чаго застаецца схавана ад нас. je, aby Прыхавана. pořád dotáhnul pryč. Самае галоўнае прагнаць гэтага праклятага сцярвятніка з нашых краёў, і калі магчыма без кровапраліцця. Я не хачу губляць за яго сваіх людзей. Так, пан, добры дзядзь. Tak běžte. Тады да справы. Горць прикалысная, гэта да чаго? Далучыцца да атраду Бернарда. Prej povraždili pacholky nějakému formanovi. Taky jsem slyšel. Přepadli nějaký statek tam v okolí. Hrozná doba tohleto. Неоткладно. Я больше сет. Zasraný vole. Stokrát Чёртовы разбойник, я подал право воевать с высокородным. Proč? Разбойнику легче промокши. S pánama víš, na čem seš? Má to pravidla. Ale lapkové se schovávají po lesích jak nějaký podělaný... Posílá mě Пан сотник мяне прислал пан Иванович, я мушу ехать разом з вами, и пан Ян так само. Так, тогда садитесь на кони и поехали. Mám tu nějaký... Как Zasloužili si to. это правильно по заслугу. Chtěl bych se... Jistě, Chtěl bych... napřed musíš umět. No, Pane ptáčku, budu po tobě chtít, aby se zdržel zpátky. Каких вы ж там сказал? Nejedu na vejlek. Как куда разогнались? То они ледь плетутся, тут гоните, как придурочные. Pane ptáčku, já tím jenom myslel. Vím, co jsi myslel, ale... Или что вы хотели, сотник? Забудемся, что? Dobře, pane. Добрый пан. Ой,